Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Іван Нечуй Левицький. Світогляд українського народу. Ескіз української міфології. Унікальна праця класика української літератури Івана Нечуя Левицького пропонується вперше після 1876 року. У доступній науково-популярній формі письменник викладає свій досвід осягнення світогляду рідної нації, співвідношення в ньому народних традицій, віри, науки, філософії, історії. У розповідях постають зримі образи героїв української міфології – Бога-Господаря, богині Сонця, богині Зорі, богині Хмари, богині Весни, Купайла, Коляди, русалок, мавок, полісунів, польовиків, домовиків, чортів, відьом, вовкулаків, долі і злиднів, а також самі легенди про створення світу, мирове дерево дуб, сотворення людей. Соковита мова, картини народного життя роблять прочитання цього забороненого і забутого твору відкриттям цілого неповторного самобутнього світу наших пращурів. Іван Нечуй Левицький. Світогляд українського народу. Ескіз української міфології. Основа, ціль і форма давніх українських міфів, колядки і щедрівки – найбільший матеріал для міфології. Український народ – один з менших синів сім'ї індоєвропейських народів. Ще його міфологія не розвилась гаразд, як дуже раннє християнство в Києві, дуже рання візантійська християнська просвіта захопила і спинила її в самому процесі розвиття, повернула духовне життя українського народу на іншу стежку і занапастила багато цікавого для науки в українській міфології. Для нас тепер зостались тільки уривки з давньої міфології, що дійшли до нашого часу в устах народу. Але незважаючи на те, що християнські догмати і християнська мораль вже ввійшли в народне життя, ще й досі між народом не згинуло давнє поганство. Воно ще й досі держиться в житті народу. В обрядах і звичаях, в колядках, щедрівках, веснянках, купальських піснях, весняних іграх, приказках, забобонах і ліках сільських знахарок. Основа давньої української міфології така сама, як усіх арійських народів. То були небесні з'явища, котрі більше до всього вразили фантазію і мисль народу. Небо, засіяне зірками, сонце, місяць, заря, хмари, дощ, вітер, роса, грім, блискавка – все те поперед усього звертало на себе увагу, зачіпало фантазію і розбуджувало мисль дужче й раніше, ніж земля і все, що на землі. Ще більше зачіпала людську мисль зміна літа і зими, тепла і холоду, дня і ночі, світла і темряви, вічна і незмінна боротьба на небі світлих і темних сил. Чорні й снігові хмари, страшні холодні вітри здавались народові лихими силами. Ясне сонце, тепло, грім і блискавка здавались добрими, світлими силами, котрі мусили все боротись зі своїми темними, лихими ворогами, подаватись, слабіти, навіть умирати, але котрі все-таки після всього переважували темні сили і знов з'являлись і воскресали перед людськими очима, розливаючи життя на землю. Надарований добрим розумом і багатою фантазією, давній українець з того переляку і з дива не міг недбайливо відноситись до небесних явищ. Йому хотілося пригорнути до себе страшні грізні сили, дуже небезпечні в практичному житті. Йому хотілося милуватись пишними світлими силами неба. Ціль давньої української віри, як і в інших народів, була практична, а в основі давнього українського поганства був людський егоїзм. Давній український народ славив світлі небесні сили, годив темним силам, щоб пригорнути до себе ласку неба, щоб присилувати всі сили служити його практичним цілям. Люди молились небу, щоб загарбати собі небо, дощ, тепло, росу, погоду, щоб прогнати від себе холод, хмари, негоду.
Давнім українцям, як бачимо з обрядових пісень, хотілося прихилити до себе ласку небесних сил, щоб мати густо кіп на полі. Багато роїв у пасіці, багато ягнят, телят, лошад, щоб мороз не поморозив жита пшениці і всякої пашниці, щоб у садку родило дерево, а в дворі плодилася птиця. Ціль давнього українського поганства була така практична, як в індусів, і в греків, і в інших народів, котрі в молитвах до своїх богів просили собі всякого добра. Форма, в якій склалася давня українська міфологія, були реальні образи, взяті на землі. Бо земля була у давнього чоловіка, як кажуть, під носом, а небо під лісом. Молода, слабосильна душа не могла ще думати логічними мислями і мусила кликати собі допомочі фантазію. Давні люди мусили думати, гадати формами картин, а не душ. Тимто у всіх народів релігія попереджала філософію і науку. Всі образи для своєї релігії давні українці мусили брати з природи, котра обгортувала їхнє життя з усіх усюдів, як і всі народи з давніх давен у своїй міфології переносили поперед усього землю на небо. Тимто і вийшло так, що все в міфології, що справді діється на небі, все те ніби діялось десь на землі. Найдавніші українські міфи були в геоморфічній і, певно, в зооморфічній формі, хоч зооморфічних міфів зосталось дуже мало. Небо здавалось давнім українцям то полем, то морем, то просто кленовим листком, на котрому написані сонце, місяць і зорі. Хмари здавались лісами, дібровами, скелями, ватагою чи турмою овець, товаром. Зорі здавались густими копами на полі або листом на воді. Сонце з соколом, блискавка терном або терновим огнем. Антропоморфічні міфи в українській міфології виступають вже дуже виразно, хоч вони і не розвились так широко, як у інших давніх народів. Чим вище який-небудь народ піднявся розвитком свого життя, тим він утворював собі вищу антропоморфічну міфологію, переносячи форми сімейні, побутові і соціальні на рід небесних богів. Генерації богів з повними родами, цілі історії богів, цілий небесний мир духів творив собі той народ, котрий мав вищі побутові і соціальні форми життя. Окрім того, народ кладе на своїх богів печать своєї національності. Хто не впізнає самих таких греків в грецьких богах, естетично-матеріальних, хитрих, лукавих олімпійцях? Грецький Олімп – то сама Греція, принесена з Гелляди на високе небо, бо кожний народ творить собі богів, на себе глядаючи, і по своєму смаку дає їм форми по своєму психічному характеру. В українській міфології ми бачимо давні форми побуту пастушого і патріархально-хліборобського. По усних народних творах можна гадати, що український народ переніс з землі на небо форму сімейного побуту. Між колядчиними божествами найясніше і найчастіше виступають батько-господар, мати-господиня, дочка панна, син красний панич. Видно, що український народ любив творити собі богів в найлюбішій формі – сім'ї багатого господаря-хлібороба. Найлюбіший сюжет в колядках і щедрівках на Україні і Білій Русі – той, де описується хозяйство господаря, його воли, корови, вівці, бджоли, його поле, вкрите густими копами. В декотрих міфічних образах, певно вже пізніших, аж світиться наскрізь побут княжого періоду. Так давній бог грому вже описується як воїн, і воїн-князь або княжий син своїм військом. Жіночі божества описуються як княгиня або княжа дочка. Народ дав своїм богам колорит княжого періоду української історії, так що в декотрих колядках, наприклад, міфологічна основа вже зовсім заткана історичним підтканням княжого періоду. Християнство принесло ще один елемент в давню українську міфологію, надавши міфічним богам колорит християнський, змінивши давніх богів на Христа, Святого Петра, Святого Миколу і Богородицю, і змішавши докупи події християнської святої історії і факти міфологічні. Форми українських міфів мають одну характерну прикмету.
Вони дуже близькі до природних форм. Ми не бачимо в народній фантазії охоти до негарних, неестетичних, велетенських, міфічних образів, до тих величезних, страшних, головатих та ротатих богатирів з страшними антинатуральними інстинктами, які любить німецька і великоруська міфологія. Український народ у своїх міфах держиться міри. Його фантазія не любить переступати за границі ненатуральних форм. Вона любить правду і естетичність, навіть, можна сказати, вже геть-то описує красу міфічних образів такими фарбами, як в християнських акафистах описується краса християнських святих, так що вже автор не знає і до чого прирівняти їхню красу і святе життя. Найбільший матеріал для досліджування української міфології дають колядки і щедрівки, котрі співають на Різдво проти Святого Василя чи Нового року. На Білій Руси колядки співають і на Великдень. Вони там зовуться волочовними піснями і нічим не відрізняються від українських різдвяних колядок. Волочовні пісні на Великдень були і на Україні, як згадують наші літописи, і, мабуть, вивелись, а тепер зосталось тільки волочіння. Малі хлопці, а часом і поробки, ходять на Великдень по хатах і славлять Христа віршами. Ті вірші подекуди на Україні і тепер звуться волочінням. Що таке слово «коляда» до цього часу трудно довідатись. Трудно пристати на те, щоб воно вийшло від латинського слова «календай», як звалися у римлян перші дні кожного місяця. Народ надто дуже глядить своїх звичаїв та ще й обрядових, щоб змінити давнє ім'я на нове, котре йшло десь здалека та ще й з Рима. Саме духовенство тому спротивилось би. Тепер на Україні колядою звуть або той дохід, що дають по хатах колядникам, або могорич, що вони п'ють на великолядований дохід. Мабуть, в давню давнину колядою звались божества світла і тепла, котрих праздники припадали разом з різдвяними святками. Колядки мають в собі сліди глибокої давнини. Правда, між ними є багато чисто християнських і чисто історичних, котрі не мають жодної вартості для міфології. Але є колядки тільки трохи християнізовані, в котрих тільки і християнського, що одні імена Христа, Богородиці, Святого Петра. Є багато чисто міфічних, від котрих тхне духом Бог зна колишнього часу. Колядки і щедрівки були релігійно-обрядовими піснями, котрі співали на праздники богів світла і тепла. То були ніби догматики, тропарі і кондаки в честь світлих небесних сил. В них, як у зерні, дійшли до нас давні поганські догми, бо народ нічого так не стереже, як релігійні обряди і релігійні пісні. А сама їхня віршова форма оборонила їх від вольних змін гулячої і вольної фантазії. І тепер, незважаючи на те, що деякі сільські священники забороняють їх співати у селах, народ все-таки їх співає по хатах, хоч і не ходять колядувати до духовенства. Тим-то колядки мають перевагу над усіма усними народними творами. Після колядок і щедрівок мають багато міфічного елементу самі обряди на Різдво, на Святого Василія, на Водохрещу, весняні ігри, веснянки, купальські пісні, приказки і народне знахарство. Казкам для висліджування міфології ми даємо найменше ваги. Хоч у них основа міфологічна, але зате багато всякого побічного елементу, побутового, християнського, жартівливого, морального. У них багато вигадок гулячої і вольної фантазії народу. Будувати на казках давню міфологію все одно, що описати історію якого-небудь народу на основі історичних романів. Хто вгадає, де тут правда, а де вигадка? У казках має вагу тільки саме ґрунт, безперечно міфологічний, сама канва, на котрій народ понашивав усякого дива, та й у тій канві треба налапувати тільки найтовстіші нитки правдивої міфології. На казки можна дивитись, як на музичні варіації міфічних тем, котрі часом замазують ґрунтову тему, а часом, правда, і прояснюють давню тему. Колядки – одна з перших і самих глибоких міфологічних формацій. Казки – найпізніша формація міфологічного світу. Тимто у казках можна з певністю мати за правдиво міфологічне тільки те,
теми котрого можна знайти в інших давніших усних народних творах. Світлі боги, Бог Господар, богиня Сонце, богиня Зоря, богиня Хмара, громовик Пастух, хлібороб, воїн, ловчий, вітер, богиня Весна, весняні ігри, Купайло, коляда, темні зимові сили, страсть і смерть світлих богів, різдво Сонця і інших світлих богів. У давніх наддніпрянських слов'ян, предків українського народу, було багато богів, але про них ми знаємо мало. В літописах зостались тільки їхні імена з деякими незначними прикметами, котрі показували, які то були боги. Наші предки вірили в Сварога, бога огню, Дажбога, бога сонця, Перуна, бога грому й блискавки, Леля, Велеса, бога товару, Коляду, Стрибога, Дивів, Рожанець, Русалок. Тепер в усній народній літературі ледве можна знайти кілька імен давніх богів, про котрих говорять рукопис. Так на угорській руси є приказки «Перун би тя розтраскав». Коли не Перун, многі би не хрестилися. На східній Україні приказують «Ой, леле мені, ой, лелечко мені». У веснянках співають про матір Ладу. «Благослови, мати, ой, мати Лада, мати весну закликати». Але все те зосталось як слова, котрих і сам народ уже не розуміє. Український народ вже зовсім забув про своїх давніх богів. Одначе у колядках, щедрівках і в других народних творах ми знаходимо ще й тепер стільки міфологічного елементу, що, зібравши порозкидані прикмети, ми можемо намалювати кілька міфічних давніх образів. У колядках і щедрівках колядники славлять господаря, його жінку, сина й дочку, славлять ніби сім'ю, для котрої співають різдвяні пісні. В декотрих колядках колядники славлять Христа, Діву Марію, святого Іллю, святого Василя, святого Петра. Откинувши колядки чисто християнські, нагадуючи різдвяні стихарі і тропарі, откинувши колядки, де вже просто славлять сім'ю хлібороба або князя, ми знайдемо багато колядок і щедрівок, де сім'я хлібороба або князя славиться такими словами, такими фарбами, котрі ніяк не можна прикласти ні до сім'ї хлібороба українця, ні до сім'ї давнього українського князя або гетьмана. Ті блискучі фарби, ті незвичайні прикмети можна тільки прикласти до міфологічних істот давньої України. Для слави їх народ співав колядки і щедрівки в доісторичні часи. У колядках і щедрівках ми бачимо сім'ю світлих давніх богів, пана господаря, господиню, їхню дочку панну і їхнього сина красного панича. Що то за пан господар, господиня, дочка панни і син красний панич, ми те можемо ясно бачити в аналогічній їм другій сім'ї, про яку згадують колядки і щедрівки. То сім'я небесних світил, місяць, сонце, зоря, і з ними дрібен дощик. В одній колядці ясно говориться про ту небесну сім'ю, на якогось Івана напали в горах розбишаки і питають його, якого він роду. Він їм каже, що його батько ясний місяць, його мати ясне сонце, сестра ясна зоря, а брат сивий Соколонько. Замість Соколонька в інших колядках при сім'ї небесних світил ми бачимо дрібен дощик. Усі вони в колядках звуться богами. Вони гостюють у пана господаря, сидять на його дворі за пишними столами. Зібравши докупи порозкидані у колядках і щедрівках прикмети тієї небесної сім'ї, ми можемо омежувати такі типи давніх світлих богів українського народу. Пан Господар, богиня Сонце, богиня Зоря, Бог Громовик, богиня Хмара і богиня Весна. Місяць часто змішується своїми фарбами з паном Господарем. Пан Господар.
Пан господар малюється в колядках такими фарбами, котрі не пристають ні до якого господаря сім'ї хлібороба або князя. Пан господар гарний, пишний, гордий та багатий. Він живе на горі, на великому дворі. Його двір на 7 стовпах, обгороджений золотим терном, з дорогими точеними золотими ворітьми. На його дворі калинові і золоті мости, на дворі стоять понакривані столи, він сидить за столами, лічить гроші й жде гостей. Кругом його стоять слуги, познімавши шапки. Перед ним на столах стоять золоті свічі, золоті кубки з вином. Лежать калачі з ярої пшениці. На господареві сорочка, як лист, тоненька, як біль біленька, випрана в Дунаї, висушена на туровому розі, викачана у церкві. Їздить він на білому коні, хоч рідко описується в колядках, як воїн, а більше сидить за столами, задумавшись і схиливши голову, або сидить у церкві. Через калинові та золоті мости до нього приходять у гості боженько, ясне сонечко, місяць, зорі і дрібен дощик. Сам господар ходить через Дунай по калиновому мосту до раю. Його зустрічають янголи, несуть до церкви, кладуть кінець престола, де янголи служать для нього службу. На його дворі на горі стоїть чудова церква з 3 вікнами, куди світить місяць, сонце і зорі. У тій церкві служить службу сам Син Божий. Під такими фарбами можна спізнати давній міфічний образ якогось світлого Бога. Господар не воїн, а старий чоловік, поважний і смутний. Він любить відпочивати і сидіти. Його навіть носять янголи на руках. Він тільки ясний, але не такий блискучий, як інші міфічні образи. Обстава господаревого двора має чисто міфічний характер. Ми примічаємо скрізь золото на його широкому, як небо, дворі. Як бачимо на широкому небі золоті зорі, місяць, ясне сонце і вогневу блискавку. Терново-золота огорожа – то, певно, блискавка, бо терен у міфології Вед виріс з позурів сокола, котрим перекинувся Індра, бог грому і блискавки. Золоті калинові мости, зовсім не потрібні на суходолі, показують, що господарів двір – то широке небо з хмарами, веселкою і промінням сонця. Можна догадуватись, що господар старший од інших богів. Коли до нього сходяться інші боги, як до князя з'їжджались у гості бояри. Пан господар – то давній найстарший бог світла або неба, похожий на індійського Варуну, котрий збудував мир і вивів на небо сонце і зорі. То давній бог Сварог, бог світла, старший до всіх богів, батько Дажбога. А що пан господар – давнє поганське божество, в тому не можна вагатись. Український народ і тепер зве в приказках Бога господарем. Бог старий господар має більше, ніж роздасть. Бог багатий, то й нам дасть. Колядчаний господар зветься просто Богом. Ішов, перейшов місяць по небі, зірниця сестриця каже: «Ходи до мене Бога шукати». Найшли ми Бога, пана господаря. Тут пан господар зветься не тільки Богом, але навіть старшим од місяця і од зорі. Богиня Сонце. У всіх колядках і веснянках сонце описується в жіночому образі як княгиня, як мати, як удова. Є колядки, де сонце описується як красна панна. Богиня Сонце обмальовується такими блискучими фарбами, що її легко впізнати і одрізнити від інших жіночих міфічних образів. Зібравши докупи всі прикмети, порозкидані в колядках, веснянках та інших піснях, ми матимемо такий образ богині Сонця. За золотою стіною, тобто за червоно-золотим небом на сході, у неділю вранці вбирається панна в дорогі сукні, а поверх суконь кладе срібло та золото. Своє дороге вбрання пана зробила з золотої ряси. Раз вона лежала на білій постелі в саду і стерегла рясу на дереві. Прилинули райські птиці і струсили рясу з дерева. Пана зібрала ряску в запаску,
познімала з дерева золоту кору і понесла до золотарів, щоб їй зробили з тієї ряси золоту шубу, золотий кований пояс, золотий перстень, перлову камку, серпанок, підбили золотою рязкою спідницю, ще й потрусили рязкою зверху кований пояс. Убравшись у золото, взувшись у жовті чоботи з срібними підківками, вона вийшла за стіни на подвір'я. Вийшла вона на двір, за нею стежка сяє, двір аж угинається. Пішла через двір, на ній сукня в 9 пів. Сукня почала так сяяти, що від того запалилась діброва. Дівчата почали носити воду решетом і гасити діброву. Війшла панна в сіни, сіни сяють. Війшла в хату, хата палає. Війшла в церкву, церква сяє. Самі свічі засвічуються. Пани перед нею встають, знімають шапки, кланяються. Одні кажуть, що вона царівна, другі кажуть, що вона королівна. У такій пишній, залиті золотом картині описується в колядках і веснянках богиня сонця. Золота стіна, за котрою вбирається панна, то червоно-золоте небо перед сходом сонця. Золота рязка, золота кора на дереві, огнева широка сукня, від котрої палає діброва, то блискуче проміння сонця, що обливає золотом сади й діброви, і як широкою блискучою одежею вкриває світ. Двір, сіни, хата, церква, куди входить панна з-за золотої стіни, то світ, небо. У тій картині, що дівчина своєю огневою одежею запалює діброву, можна бачити або літню жару над лісами і садами, котру гасить дощ, що лється з хмар, неначе його хто точить решетом, або небесну пожежу в хмарах, яких освічує блискавка. У веснянках богиня сонце, що зветься дівчиною рожею, або просто квіткою червоною рожею. Весною, виряджаючи дочку рожу в танець, мати чесала їй косу, а чешучи навчала. Дочко моя рожечко, о, як підеш у танець, то не ставай край туману, туман дитя зрадливе. Дівчина рожа – то образ весняного сонця, а туман – то зимові хмари, або сама зима, як зрадливий ворог сонця. На Венгерській Русі співають у веснянках про червону рожу. Червена ружа горіла, під нього біла дівка сиділа, в решеті воду носила і червену ружу гасила. Замість дівчини рожі ми бачимо тут сонце в образі червоної палаючої квітки рожі, котру гасить водою з решета біла дівчина, літня хмара білого цвіта, що заливає дощем жар літнього сонця. У декотрих колядках описується богиня сонце як княгиня-господиня, що походжає по двору пана господаря, убрана в золотий убор, укований золотий пояс і на поясі на золотих ретязях носить золоті ключі. Образ княгині-господині, в котрому описується богиня сонце, певно, вже пізніший, взятий з княжого українського побуту, мабуть, тоді, як колядники славили своїх богів на праздник коляди. В дворах або в теремах давніх княгинь брали поетичні фарби для міфічних образів з того, що бачили перед собою. У пізніші християнські часи український народ переніс атрибути богині сонця на святу Параскеву. Народ змінив богиню сонце на святу Параскеву, може тим, що в житті святої Параскеви говориться, як її батько і мати, дуже поважаючи п'ятницю, День Христової смерті, дали своїй дочці ім'я П'ятниці. З того можна догадуватись, що народ праздникував у честь сонця П'ятницю. І тепер на Україні дуже поважають святу Параскеву і саме День П'ятницю, а найбільше 12 п'ятниць на рік. Свята П'ятниця більше праздник жіночий. Жінки мають за великий гріх у п'ятницю прясти, шити, м'яти і тіпати коноплі, прати і залити плаття. Декотрі баби дають собі за рік нічого не робити в п'ятницю. Одна молодиця запарила в п'ятницю на ніч квашу,
поставила на печі і, щоб кваша не вибігла, зав'язала хусткою. Цілу ніч щось у хаті пищало чудним голосом, і молодиця думала, що Свята П'ятниця прийшла її покарати. На Україні розказують, що П'ятниця ходить по селах уночі, вся поколота голками і веретенами, від того, що молодиці шиють і прядуть у п'ятницю. Що народ переніс на п'ятницю атрибути богині Сонця, це можна бачити в одній галицькій пісні. «Ей, скаржилося світле сонейко милому Богу, не буду, Боже, рано сходжати, бо злі газдове хазяїни понаставали, в неділю рано дрова рубали, а ми доличко тріски порскали. Бо злі газдині понаставали, в п'ятницю рано хусти зваряли, а ми на лице золу виливали, а злі дівойки коси чесали, а ми доличка волосся метали». З цієї пісні ми бачимо, що сонце обидалося якраз тією роботою, що молодиці мають за гріх робити в п'ятницю. Бо от тієї роботи летить курява, костриця, нечиста пара і може запорошити і замазати ясне лице богині Сонця. Ще не так давно при Мазепі на Україні, в Чернігівщині, при церковних процесіях водили простоволосу жінку з розпущеними кісми і коло церкви приносили їй дари. Така жінка звалась П'ятницею. А що п'ятницю прозникували на Україні в рівні з неділею, те можна бачити з послання царгородського патріарха у 1589 році до литовсько-руських єпископів, котрим він забороняє святкувати п'ятницю на рівні з неділею. У християнізованих колядках атрибути богині Сонця принесені на Богородицю, над котрою процвітає рожа, а з цієї рожі вилітає дивний птах. Червона рожа, як ми сказали попереду, означає сонце і показує, що сама колядчана Богородиця – то богиня Сонця. У міфології давніх народів ми бачимо міф про сонце вже в чоловічому образі. У давній Індії богом сонця був Індра, потім Вішну, бог пишних рівних країв Індії. Вішну малювали молодим і дуже гарним, а поклонники його малювали собі на лобі між бровами червоний кружок, а над бровами білі смуги, може, як знак сонця з промінням. Інкарнації божества на землі належали до Вішну, як до сонця, котре щороку вмирає і щороку родиться. В Ірані богом сонця був Мітра, а в давній Греції сонце являється так у чоловічих образах Геліоса, а найбільше і найвиразніше в іншому образі молодої пробочої краси срібно-лукого Аполлона. В християнстві всі прикмети Бога Сонця перенесені на Христа. Сонце правди й добротою краснішого, паче всіх чоловік, світ незаходимий. У давній Русі так само мали сонце за чоловічий образ і звали Дажбогом, а в слові о полку Ігоровім Ярослав назве сонце господином. «Сленце, всем тепло и красно еси, чему, господине, простри горячую свою луччу, не ладь вой». У жіночому образі міф про сонце ми знаходимо в литовській міфології. Там говориться про сонце як про місяцеву жінку. Місяць женився з сонцем. Тоді була перша весна, але місяць полюбив зірку і почав з нею женихатись. Сонце вхопило меч і розрубало його по половині, і от часу того місяць стає щербатим. Жіночий образ сонця в теперішній українській міфології спільний тільки з литовським міфом. Богиня Зоря. Зоря в колядках описується як панна, як дочка, малюється так, що по тих фарбах можна зараз впізнати ті колядчані панні богиню Зорю. Народна фантазія примітила найдрібніші тіні у фарбах зорі. Вже не таких блискучих, як фарби сонця, в них менше золота, більше срібла, ізумрудного блиску і перл. Так як на зорі падає роса, то народна фантазія не поминула і тієї прикмети зорі. Взагалі ми бачимо такий тип богині Зорі.
Зоря молода панна має собі милого. Вона ходила по саду, збирала павине пір'я, клала собі в рукав і з того пір'я зробила собі вінок на голову. Вона убрана в шовковий горсет, в ройову сукню, в кордовані чижми черевики, в кований пояс з срібними ретязями, в жовті чоботи з срібними підківками, в срібні та золоті перстені. У неї на шиї кораліве намисто, а голову накриває перлова тканка чи серпанок. Часом вона вбирається в зелену сукню, в зелений вінок. Вінок на зорі трепіток, вінок, котрий затріпочеться. Склавши докупи всі ті фарби, зелені, перлові, коральові, більше срібні, ніж золоті, ми неначе бачимо пишну зорю з перловим і зеленуватим блиском, з її мигаючим світлом, більше срібним, ніж золотим. Червоне намисто на панні, то червоне небо на сході, сонце на зорі. Тим і богиня Аврора мала широку червону одежу і рожеві пальці. Зоря убирається у свій убір на господаревому дворі в світлиці, убирається до церкви в неділю рано до схід сонця і хвалиться милому, щоб він прийшов до неї рано до схід сонця в неділю. Тоді він побачив би її красні убрання. В одній колядці просто говориться, що красна панна у церкву війшла, як зоря зійшла, так і засяяла. У дуже поетичній картині описується зоря, як вона жде свого милого. Вона жде милого з-під сонечка, гатить гадки з дорогих шат, мостить мости, садить виноградні сади, вбирає сади поволоками, сіє по полю дрібним жемчугом. Тут описується пишна картина до сходу сонця, як на зорі, раннім ранком, поля обсипаються перлами роси, сади і ліси вкриваються дрібними росяними краплями, ніби дорогими поволоками. От живучої роси ростуть і розцвітаються сади і виноград. Так як на зорі падає роса, то богині зорі в піснях дається багато таких прикмет, що стосуються до вина і води. Так в колядках співають, що красна панна стереже виноград або просто вино у мисках. Прилітають райські птахи, дзьобають зелений виноград, розливають вино. То знов та панна садить виноградний сад, стереже в саду жовті яблука, яру пшеницю і разом мостить мости, гатить гадки. Схвачується вітер, знімає з неї паляний вінок і заносить у Дунай, де його знаходить молодий рибалка і приносить їй. Усі ті образи показують, що зоря має стосунки до роси, до небесної води, котра падає на зорі на землю, ніби виливається з мисок, від котрої росте виноград і набирається соку, наливається в саду яблука, у полі пшениця. В образі богині зорі варті уваги національні українські прикмети. Богиня зоря являється в образі української дівчини-селянки, а може й давньої князівни, в горсеті, на мисці, в жовтих чоботах, у вінку з павиного пір'я. І тепер дівчата в Канівщині затикають голову павиним пір'ям, качуриними кучерями і гусячим пір'ям з вола, покрашеним зеленою восковою краскою. Така ніби і мала річ показує, що українська національність не діло вчорашнього дня, бо міфи складалися не в абиякий недавній час. Зоря в гімнах індуських вед і в грецькій міфології скрізь показується в жіночому образі, як мати, як сестра сонця, як його жінка або коханка. Давні греки думали, що зоря сидить на золотому троні, вбрана в червону та золоту одежу, і має рожеві пальці, як і в українських колядках говориться, що красна панна сидить на золотому стільчику або тарельці, убрана в червоне намисто, в жовті чоботи або черевики. В литовській міфології рання зоря Аушріне, дівчина, котра розпалює сонцю огонь, а вечірня зірка Вакаріне гасить огонь і стелить сонцю постіль. Богиня Хмара. От богині сонця і от богині зорі треба одрізняти в піснях ще одне жіноче міфічне лице, одну дівчину, бо вона має свої характерні прикмети, по котрим нетрудно гадати, що та дівчина богиня Хмара, або німфа небесної води в хмарах.
Богиня Хмара зветься білою дівчиною, і все показується при воді. То вона пере ризи, котрі вітри вхопили і понесли на небеса, то пере сорочки на річці і бере відрами воду, то вона пливе по синьому морі на кораблі, то, беручи воду з Дунаю, падає в річку і пливе по Дунаю, або просто описується, що вона пливе по воді, тоне і подає руку, щоб її вирятували. У деяких веснянках говориться про білу дівчину, що вона зносить воду цебром або рекетом і гасить палаючу діброву або червону рожу. У тих усіх образах нетрудно впізнати богиню Хмару, що пливе по синьому безкрайому небу, набирається води і заливає дощем, як з решета або з цебра, пожежу в хмарах, блискавку, або гарячу землю від палкого проміння сонця. Набравши води, вона тоне в Дунаї, тобто розходиться, зовсім пропадає в небі. У найповнішій картині описується богиня Хмара як дівчина-шинкарочка. Зашуміла, задзвеніла зелена діброва, бо почула в собі дивного звіра, тура оленя з 10 рогами. На 10-му розі стоїть терем, а в терему шинкує краснопанна. Вона держить 3 напої – шумну горілку, солодкий мед і зелене вино. Отхиляючи квартирку, панна все поглядає в чисте поле. У той терем приїхали 3 волошини. Вони пили та все підмовляли з собою молоду шинкарочку. Що вони не вивели дівчину з саду, а вже вчинили зраду. Вели її милю й другу, а на 3-й стали спочивати, пустили коники пастись, а шинкарці веліли ліжко слати. Вона отказала, що мати її не віддала, щоб вона слала ліжко під зелененьким явором. Волохи викресили огню, запалили сосну зверху донизу, чорна смола потекла на шинкарчине біле тіло. В цій картині описується богиня Хмара, котра сидить на небесних звірах-хмарах і звідтіль лє на землю дощ, котрий в міфології зветься то медом, то вином, то кудрявим пивом. Зрада Волошина – то зрада бога-громовика, котрий розбиває хмару і розливає її чорною смолою, тобто дощем на землю, запалюючи блискавкою небесне дерево хмари. У давніх індусів дощова хмара описувалася в образі повногрудої жінки, котру зраджує громовик. І в грецькій міфології Аполлон ганяється за німфою Дафною, доганяє її, хапає руками, але вона в той час умирає в його обіймищах. У цих міфах, як і в образі зради і смерті шинкарочки, описується розбивання літньої хмари громом і щезання її в небесному просторі. До одного типу з шинкарочкою належиться і та панна серед подруг і прислужниць, про котру говориться в одній пісні. Вона п'є солодкий мед, подруги вино, а прислужниці горілку. І разом з тим сама панна грає на органах, подруги на скрипках, а прислужниця на сопілках. Такий чудний оркестр, незвісний на українській землі, певне, виграває на небі. Сама панна – то богиня Хмара, а її подруги і прислужниці – то індуські небесні музики і баядерки Апсараси чи Хмари, котрі ніби танцюють на вітрі і шумлять у дощову годину. Що описується в піснях одна дівчина, що живе в горах. До неї йде гарний хлопець, але вона переказує йому, щоб він коней не томив, людей не трудив, бо вона сама прилетить до нього понад селом чорною хмаренькою, понад дібровою дрібним дощиком. Очевидячки, сама дівчина зве себе, хто вона така. Стоячи на дивному звірі, дівчина розчісує собі коси і просить, щоб на неї вітер не віяв і сонце не світило. Вона не любить сонця, як хмара сама закриває сонце. Зібравши докупи всі прикмети дівчини-шинкарочки, ми бачимо, що в цьому образі народ создав міф про богиню Хмару, німфу небесної води. Давні індуси дивились на хмари, як на чудових жінок, що своїм молоком напувають землю, і як на дівчат, котрі звались Апсарасами. Апсараси любили прикидатись коровами, і їх доїли генії Гандарви,
і сам громовик Індра. Всі ті жінки держали у хмарах безсмертний напиток Амріту, як дівчина-шинкарочка держить шинк з напоями на рогах дивного звіра. Греки перевели тих небесних богинь на землю, назвавши їх німфами, нереїдами і наядами, котрі живуть у воді і співають чудові пісні. В українській міфології богиня Хмара, зведена з неба на землю, стала русалкою в річках, криницях, на полях і в лісах, мавкою в горах і в печерах. Русалки і мавки люблять являтись при воді, люблять співати і плаття прати, так само, як і богиня Хмара, небесна русалка. Ще один, певно, найдавніший образ Хмари – зооморфічний. Дивна змія лежала під білим каменем. Її стрів молодий панич і хотів зарубати. Змія проситься і обіцяє йому стати в пригоді, як він буде женитися. Помостити мости, поставити столи, поставити золоті стовпи, повішати шовкові килими і посвітити воскові свічки. Змія робить ті самі дива, що бувають у час грому й блискавки. Як небо заставляється столами і мостами, завішується килимами, тобто хмарами. Золоті стовпи й воскові палаючі свічі показують на блискавку. Така дивна змія – то хмара в час грому і блискавки. Цей образ Хмари, безперечно, давніший від людського образу богині Хмари, і більше похожий на самого дивного звіра Тура Оленя, на котрому живе і шинкує богиня Хмара. Бог-громовик воїн. Грім і блискавка більш од усіх небесних з'явищ звернули на себе увагу народу в давні доісторичні часи. Страшна грізна картина неба, і разом з тим така пишна, така благотворна для землі, наперед усього зачепила фантазію народу і дала багатий матеріал для міфології. Більше всього грім і блискавка здавались народові війною, котру веде на небі якийсь бог в образі воїна. Зібравши все, що стосується до того лиця, розкидане в колядках, повних міфології, ми можемо намалювати таке лице бога-громовика. Громовик роду княжого і найбільше зветься Іваном. Він молодий панич, гарний, гордий і сміливий. Його руки в залізі, а ноги аж горять сріблом та золотом. Він служить у гетьмана або у польського короля. Громовиків двір обмурований білими стінами з мідними жовтими ворітьми. Серед того двора стоїть білий шовковий намет. У наметі стоїть золотий стілець, а на стільці сидить Іван Княжевич. Грається, підкидаючи 3 золоті яблука, і готує собі сагайдак. Кругом його двора стоїть сторожа і, побачивши ворогів, починає стукати у ворота. Ставши рано, Іван зсукав 3 свічки. При одній умив личко, при другій убрався, а при третій коника сідлав і виїжджав у поле. У нього сагайдак золотий і ясна шабля. Під ним кінь незвичайний, у коня золота грива, що вкриває його всього, срібні копита, шовковий хвіст. Він вухами слухи слухував, очима лічив зорі, срібними копитами лупав гору і збудував церкву з 3 вікнами. Мати виправляє його на війну і не велить йому вихвачуватись поперед війська і не заставатись позад війська. Молодий Іван на те не вважає, поперед війська коником грає, а позад війська мечем рубає, з сагайдака стріляє, та все наступає на ворожу невір землю, на турків, на татар. Він хоче з військом завоювати Бирвигород чи Бижгород, у якогось царя Ворота. Іван ударив з військом на город, на золоту баню, полетів з соколом, пустив коні дрібним дощиком, блиснув шаблями, як сонце в хмарі, і загримів стрілами, як грім у небі. Під ним кінь припав, золота грива прилягла. Він зробив ворота з щирого золота. В городі всі бігають, руки ламлють та раду радять, що йому дати. Винесли йому миску червінців.
Він на те й не подивився. Вивели йому коня в наряді. Він і не поглянув. Вивели йому панну в наряді. Він на неї подивився, шапочку зняв і подякував. Вертаючись додому, він везе з собою троякий напій. Вино, солодкий мед і шумну горілку. Всі йому бажають щастя, в городі зілля, в дому веселе весілля. У такій поетичній грізній картині описуються грім і блискавка. Сам Іван розказує про себе, якого він роду. У колядках споминається дуже ясно про його рід. Іван, тоді як на нього напали в горах розбійники, розказує їм на запитання їхні, якого він роду. Що в нього батько ясний місяць, мати ясне сонце, сестра ясна зоря, брат сивий Соколонько. Сивий Соколонько – то дощова хмара, котра в міфології часто показується птицею. Іван Княжевич, як можна дуже ясно бачити, то Бог-громовик, Бог блискавки й грому. Нічого нема простішого нагадати картину війни, як дивлячись на небо в час грому й блискавки. Сама блискавка похожа на огневі стріли, що летять з неба на землю. Народ український навіть вірить, що ті стріли входять в землю і через 7 літ знову виходять наверх. Страшне тріщання дуже похоже на стріляння з рушниць та гармат. Бог-громовик розбиває ворожий город, тобто чорні хмари. Та царівна, котру виводять йому, то сонце, котре після дощу з'являється на небі в усій красі. Ті напої, що Іван привозить з собою, то дощ, котрий йде зараз після того, як грім розіб'є хмару. Після дощу росте добре всяке зілля, а громовик справляє весілля, бо картина розбивання блискавкою хмари описується в давній індійській міфології як весілля. Ще давні арійці дивились на грім як на бога-воїна, котрий оплодотворяє богиню хмару, і з хмари лється на землю живущий і плодющий дощ. У Ведах Індра, бог-громовик, описується воїном з мідним і золотим оружжям, а блискавка зветься золотими списами. Побіждаючи, Індра своєю палицею розбиває городи Врітри, злого бога темних хмар і холоду, котрий зимою будує городи, запирає туди небесних корів, тобто дощові хмари, і держить там золото, тобто сонце. Індра проверчує небесні скелі, хмари, виливає на землю воду і засвічує на небі сонце. Він вічно воюється з Врітрою, бо Врітра встає і поправляється після кожної побіди Індри. Помагачами Індри в тій боротьбі служать марути, вітри, котрі в колядках, певне, служать ніби сторожею Іванового двора і його грізним військом. Індра ще зветься подавачем харчі, так само, як і Іван Громовик привозить з собою додому 3 напої, як Ілля Пророк, котрий зайняв місце громовика в фантазії народу, возить по небу калачі, тобто дає землі родючу і плодючу силу. Грецький Юпітер, так само озброєний стрілами, скандинавський Едді Один описується маючим блискучий спис. Його вороги, на котрих він тільки не веде свій спис, не втечуть від смерті. Один має золотий шолом, блискучі лати, 8-ногого коня. Він страшенно летить на небі, а за ним біжить грізне військо. Грім то шум від його ружжя, а блискавка то іскри, що сипляться з мечів. Старослав'янський ідол Святовита в Арконі мав при собі здорового меча. Для шанування його держали в Арконі 300 озброєних воїнів. Ідол Руєвита мав при собі коло боків 7 мечів, а 8-го держав у правій руці. На Білій Русі додержався переказ про Перуна, що він у лівій руці носив стріли, а в правій – сагайдак. Теперечки на Україні Іван Громовик з'являється в схристиянізованій формі. Народ розказує, що як гримить грім, то Бог калачі возить, їздячи на небі, а чорт літає попід небом і перекривляє, як той гуркає по хмарах. А Бог розсердиться та й пускає у нього громову стрілу. Як тільки збирається на дощ,
то чорти вже знають і зарані ховаються в ліс, неначе вихри один за другим ховаються в ліс. Чорти ховаються під деревом, у дуплах, під звірями, навіть під чоловіком. А не знаходять вбитого чорта тому, що він розливається смолою, і смола входить у землю. Вбитому чоловікові Бог дає спасіння душі. Той чорт у народній фантазії назначає собою дощові хмари, чорні, як смола, котрі зараз розливаються дощем, як тільки загримить на небі грім і розіб'є їх блискавкою. Тим-то селяни хрестяться, зачувши грім. Вони одганяють від себе нечисту силу. Ті чорти та темна сила, то та давніша невір земля, вирви город, про котрого співається в колядках, і котрий має в собі міфічного царя Ворота. Нетрудно вгадати в тих прізвищах Вирви і Ворота змінене імення давнього злого бога Вед в Рітри. Громовик пастух. Окрім того, що Іван Громовик описується воїном, він заявляється в народній фантазії в поетичнім образі пастуха-вівчаря. З-за високої гори виходить отара овець, як чорна хмара. Поперед отари виходить пастух, гордий, білий з себе в сірій гунці. Він підперезаний ужевкою або ожиною, а до ожини прив'язані 3 труби. Одна золота, друга мідна, третя яворова або зуброва. Як затрубить він у яворову трубу, іде голос по всіх долинах, по лісах і по полях. Як затрубить у золоту, іде голос під небеса, затрубить у мідну, іде голос по всьому світу. Раз вівчар розгнівався на матір і покинув її, забравши череду. Переганяючи череду через кам'яний міст, він провалився з нею і потопив у воді свої вівці. Він жалкував не так за отарою, як за сивим конем, на котрому він об'їздив 3 землі – турецьку, німецьку і угорську, котрий лупав копитами білий камінь і збудував церкву з 3 дивними вікнами. Пастух-вівчар – той самий Іван Громовик, тільки роздвоєний, як можна догадатись по тому, що він має достоту такого дивного коня, як і Іван Княжевич. Ще у Ведах хмари звались небесними коровами, котрих лихий бог вітра займає в кріпості, а їх одіймає і вигонить звідтіль Індра Громовик. Отара овець у колядках просто зветься чорною хмарою, виступаючи з-за гори. Сам вівчар білий і сидить на сивому коні, має блискучі золоті мідні труби, бо він світле божество грому й блискавки. Ожина, котрою підперезаний пастух, то блискавка, все одно, як та свічка, котрою підперезаний міфічний Христос, про котрого співають у колядках. Голос від його труб розноситься по всьому небу, по всій землі, бо то голос грому. У кінці всього, одрізнившись від своєї матері, тобто від сонця, котре в колядках описується в жіночому образі княгині-господині, пастух-громовик провалюється на мосту і топить у воді череду, тобто розливає хмари дощем по землі і разом з тим тратить свого блискучого дивного коня, бо блискавка щезає, як тільки дощ з хмар розділляться по землі. Народна фантазія перенесла теперішніми часами характер пастуха-громовика на святого Юрія, котрий їздить на білому коні. На Юрія на Україні і Білій Русі закопують кістки свяченого поросяти на полі, на межах, святять поля і криниці, вважаючи на Юрія як на бога родючої сили землі, плодючої сили товару, коней і овець. На Юрія і у Великоросі, і в усій Слов'янщині є звичай кропити товар свяченою водою, правити молебні коло криниць і виганяти в поле товар свяченою вербою. На весняного Юрія там буває пастуший праздник. Пастухів подаяють пирогами, яйцями, молоком. У Болгарії і Сербії на Юрія ріжуть і смажать ягнят, надівають їм на голову вінок із квіток і зелені, до рогів ліплять воскові свічки і кадять ладаном.
Образ пастуха-громовика, мабуть, давніший від образу громовика-воїна, бо він скопійований із дуже давнього пастушого становища українського народу. Пастух-громовик, підперезаний огудиною з ожини, натякає на побут народу ще дуже патріархальний, коли, може, українські вівчарі і справді підперізувались ожиною або вжевкою. Вжевка, одначе, служить символом блискавки, бо похожа на гадюку і ужа, в образі котрих народи споконвіку з'являли собі блискавку. Тепер на Україні народ говорить про святого Юрія, що він звіра пасе, тобто вовків, а вовків зве юровими собаками. Рядом з святим Юрієм народ на Україні становить і другого вовчого пастуха – полісуна або лісовика. Полісун гонить вовків туди, де народи воюються один з другим, і жене їх пугою. Він так ляскає тією пугою, що її чуть дуже далеко. Це ляскання пуги та грім. Полісун і святий Юрій становляться рядом і мають однакову роль, як роздвоєний образ пастуха-громовика, давніший і пізніший схристиянізований. Народ розказує, як були собі два брати. Один багатий, а другий бідний. Раз бідний виліз на дуба ночувати. Коли так, як опівночі, бачить він, якийсь чоловік жене силу звіра, а позаду другий чоловік їде на возі. То були Лісун і святий Юрій. От пригнав Лісун звіра, та якраз під того дуба, де сидів чоловік, святий Юрій почав розділяти окраєці хліба, що були на возі. Один окраєць зістався на возі, святий Юрій віддав його бідному, та й каже, «Се тобі Господь дав щастя, з цього окрайця ти вже певний, що розживешся». І справді, бідний ніяк не міг з'їсти того окрайця. Що з'їсть, то назавтра знов і приростає, та й стане таким, як і був. Позавидував багатий брат бідному, пішов та й сів на дубові на самому вершечку. Лісун і Юрій пригнали вовків. На той час не стало одному вовкові хліба. Юрій звелів йому з'їсти багатого брата. Народ вірить, що вовки бігають тічками тільки до водохреща. Як тільки на ордані вовки зачують стріляння, то й розбігаються. То назначує, що зимові хмари повинні розбігтися і щезнути, як загримить на небі перший весняний грім. Громовик-хлібороб. У колядках Бог-громовик описується ще в третьому образі, як орач якоїсь незвичайної ниви. Якийсь господар, певний Бог світла, блискавки і грому, має поле неміряне, неоране і не сіяне. Його міряли три господареві сини з списами, орали шаблями, волочили струсовим пером і сіяли яру пшениці. Само поле описується як угорська земля, поорана і засіяна, заволочена паяним пером, обгороджена ясними мечами від злої тучі. На тому полі оре золотий плуг 6 половими волами з золотими рогами. На волах ярма тисові, кедрові, а занози мідні. За тим плугом ходить сам Господь, святий Петро поганяє воли, а Мати Божа носить золоте насіння. На тому полі вродило насіння, зелене вино, стебло срібло, золотий колос. Жінці наклали на полі снопів, як дощу, кіп, як зірок на небі. Возільники возили, як чорна хмара, складали скирти, як гори. Сам господар став меж копами, як ясний місяць між зорями. А поверх тих скирт сидить птиця соків, дивиться на синє море, на всю землю. Таке пишне поле та угорська земля, то небо, котре в міфології часто показується полем, засіяним золотим насінням, зорями. Господь і святий Петро – то тільки подвійний образ громовика, котрий оре ниву, тобто небо, своїм золотим плугом, золоторогими волами. Воли служать образом небесних хмар, а золотий плуг – образом блискавки, котрої справді громовик ніби поре небо на всі боки, заволікаючи пав'яним і струсовим пір'ям. Пір'я нагадує птиць,
в образі котрих показуються часто в міфології вітри, ніби заволікуючи небо. Мати Божа, розсипаючи золоте насіння, то богиня Хмара, бо те насіння просто називається зеленим вином, а вино в колядках назначує собою дощ. Снопи, копи, скирти то зорі й хмари, котрі вкривають небо поле літньої пори, як копи й снопи. Сокіл поверх скирти та кіп то сонце, що озирає все море, всю землю, бо в образі сокола в колядках часто описується сонце. Грім і блискавка в образі оранньої сівби – це все було, звісно, і в інших народів. Скити хлібороби вели свій рід од меншого сонцевого сина. Раз із неба упав плуг з гарячого золота з золотим ярмом. Два старші сонцеві сини, взявшись за той плуг, попекли собі руки. Тільки менший син зумів орудувати тим плугом, а через те він став царем у скитів. Грецький Язоп орав поле мідними волами, котрі дихали полум'ям, і засіяв його драконовими змійовими зубами, з котрих повставали воїни. Одна великоруська билина розказує про Миколу Селяниновича, котрий орав позолоченим ралом. Український переказ про Кирила Кожем'яку розказує, що Кирило, побивши змія, запряг його в плуг, проорав ним борозну до моря та й утопив його в морі. У другому оповіданні розказується, як з'явився страшний змій, і йому давали по хлопцеві з кожної сім'ї. Дійшла черга й до царського сина. Його одвели до змія. Тоді Янгол явився йому і навчив його говорити «Отче наш», звелівши втікати від змія та все говорити молитву. 3 дні й 3 ночі втікав царевич і вже не міг далі бігти. Він побачив залізну кузню, в котрій святий Гліб і Борис кували перший плуг для людей. Вони вхопили змія, запрягли в плуг і проорали борозну, котра й тепереньки є під Києвом і зветься Змієвим валом. Таких валів є доволі на Україні. Прикмету громовика хлібороба український народ потім приложив на Гліба і Бориса і на Поликопу, а трохи і на Іллю пророка. У день тих святих люди бояться жати, щоб грім та блискавка не спалили кіп на полі. Українці вірять, що сам Бог дав перший плуг Адамові, а Єві кужель, вигнавши їх з раю. З'являючи собі грім і блискавку в образі оранньої сівби, український народ обставив праздник коляди всіма прикметами сівби й орання. На кутю на покуті ставлять снопи жита, а в Галичині кладуть на стіл чересло від плуга, щоб кроти й миші не псували хліба, навіть ходять перед Новим роком по хатах з плугом. Звідтіль вийшов і звичай на Новий рік посипати зерном у хатах. Народ злучив ті обряди, нагадуючи на сівбу й орання, з часом повертання небесних світил з зими на літо. Громовик ловчий. У колядках Бог-громовик описується ще в образі ловчого, котрий їздить на лови з хортами і з соколами. Молодий Іван став раніше, ніж заспівали півні, забрящав луком і побудив своїх братів. Він звелів їм сідлати коні, скликати хортів і їхати на прогуляння, на полювання. Взявши з собою хортів і 3 соколів, він виїхав на поле, пустив коня в поле, хортів у ліс, а соколів на озеро. Кінь вернувся і привів ціле стадо. Хорти привели куницю, а соколи принесли рибу. Часто описується в колядках, як Іван ганяється за якимось чудним звіром, турмоленим з 9 рогами. Такий дивний звір нагадує нам того звіра-короля, котрого громовик воїн, полонивши, прив'язує до сідла, тягне по чагарях, веде попід жаром і пожару. Король-звір попік собі ноги, з його потекла кров і позаливала сліди. Цей дивний рогатий звір, певно, давніший від колядчиного і щедрівчиного короля. Він його прототип, він образ грізних хмар, котрі розбиває громовик, тягне їх по небесних чагарях-хмарах і по пожарищу блискавці. А кров короля – то дощ з чорної хмари, котрий заливає небесну пожежу.
Часто Іван на ловах прицілюється стріляти з сокола на дивному дереві. І звір, Тур і сокіл промовляють до його, просять не стріляти на їх. Звір дає свої роги, а сокіл обіцяє стати в пригоді. Іван промовляє до братів, що він у ліску назнав куну в дереві і панну в терені. Братам обіцяє дати куну в дереві, а собі хоче взяти панну в терені. Потім з ловчого він знов стає воїном, розбиває город з золотими ворітьми і якогось царя ворота і бере собі панну. В образі Івана Ловчого в картині Ловів ми бачимо міф про грім і блискавку з дощами хмарами. Образ для міфа народ узяв з княжого бита, з ловів давніх українських князів з хортами і соколами. Соколині лови на рибу приносять нас на далекий азійський схід. І тепер в Китаї на річках і понад морем ловлять рибу приученими до того птицями, котрих сажають цілими рядками на дрючках над водою. Думка намалювати грім і блискавку у формі ловів, певно, з'явилася в народі в той давній час, як ще народ жив ловами, не знаючи хліборобства. Летючі хмари в арійській міфології описуються стадами, чередою, звірями, птицями і навіть рибою. В образі дивного звіря, тура-оленя з 9 рогами, нетрудно впізнати дощову або снігову хмару, котру розбиває грім і блискавка. Міф про дощову хмару з громом в образі ловів рідко трапляється в давній міфології арійських народів і розвився у повні тільки в німецькій міфології. В німецькій міфології розказується сага про дикі лови Водана. Тихої ясної ночі часом зразу схвачується страшний шум, гам, свист, місяць темніє, вихор свистить, дерево ламається і падає на землю, і на повітрі в бурі летить дикий ловчий Водан на білому, як молоко коні, з кінських ніздрів пашить полум'я. На Водані широкий бриль, а одежа його широко матляється по вітру. Сага розказує, що дикий ловчий часом іде на лови на огневому возі кіньми, що пашать полум'ям, як і наш громовик святий Ілля їздить по хмарах возом. Його погонич ляскає батогом, а з батога сипляться іскри, як блискавка. За поїздом бородатого Водана летять птиці ворони, як за Іваном Ловчим летять соколи, бо ворона птиця Бога Одина, як у нас сокіл грає міфічну роль при світлих богах. За поїздом біжать, гавкають і виють чорні собаки. Водан полює на коней, оленів і свиней, а часом гониться за повногрудою дівчиною до стоту так, як Іван Ловчий ловить коней, тура, оленя, куниць, рибу, а в кінець усього назнає панну в терені, розбиває город і бере в полон дівчину. Іван Ловчий, що добуває панну в терені, то Бог-громовик, що розганяє хмари на небі, очищає небо і виводить на чисте небо богиню сонця. У колядках описуються ще особливі міфічні типи чоловічий і жіночий, їх спеціальність грати, красно співати і танцювати. Іван, горде паня і царське дитя, лежить на білій постелі або сидить на золотому стільчику серед шовкового білого намету на широких луках. Сидячи отак, царевич грає на вигранні і красно співає. До нього приходять 3 панни з Відня, всі в золоті й сріблі, і питають, хто навчив його на вигранні грати і гарно співати. Царевич каже, що його навчила стара ненька, 3 рази вночі встаючи, купаючи в вині та у меду, напуваючи солодким медом, забавляючи червоним яблучком і вишвикуючи швидким пруточком. Княгиня Іванко вміє не тільки грати, але любить і танцювати. На луках горить терновий огонь, а кругом того огню ходить широкий танець. У тому танці ходить княгиня Іванко, носить сокола на голові, в правій руці водить коня, а в лівій держить гусла. У колядках вспоминається ще одна дівчина, похожа на Івана княжа. Та дівчина танцює у світлиці перед перемишльським паном. На їй руда сукня, шнуровані чобітки, козацький пояс з жовтими ритязями і золотими ключами, її золотий перстень без огню горить, а павіний вінок без вітру шумить.
Ці міфи про співаків-музики-танцюрів ми зрозуміємо з міфології давніх індусів. За індійським громовиком Індрою, тоді як він йшов на війну, ішли слідком гандарви, небесні співаки і апсараси, небесні баядерки. За Індрою йшли на війну і марути, убрані в блискучі панцирі. З оружжям в руках вони летіли в бурях по небу на возах, запряжених антилопами. Упившись медовими напоями, вони помагали Індрі на війні, кидались у битву, одмикали небесні гори, доїли небесні корови і славили побіду Індри, співаючи голосно пісню хвали, від котрої двихтіло небо і земля, розлітались хмари і розпадались гори. Всі міфічні співаки-танцюри – то вітри і бурі, і хмари, що бувають разом з громом. Самі їх співи і танці – то метафора шуму вітру і хвилювання хмар на небі, котрі ніби танець танцюють кругом громовика Індри. У колядчиному княжаті Іванові нетрудно впізнати якогось світлого бога, може роздвоєного громовика. Його вчила співати мати не вдень, а вночі, бо вночі чутніше буває шум вітру в тихій хаті, коли гудіння і свист вітру часом виразно нагадує музичні голоси. Мати купала Івана в меду, пестувала вином і медом, а ті напої бувають у міфології метафорами дощу, так як з громом і вітром разом лється на землю дощ. Самий швидкий прутик і червоне яблучко служать знаками швидкої блискавки на небі. Оригінальна картина тернового багаття на луках, кругом котрого ходить широкий танець, в котрому танці ходить княже Іванко з соколом на голові, з конем в одній руці і гуслями в другій. Та картина міфологічна дуже нагадує купальські огні при воді, де палили терен як символ небесного огню, а найбільше блискавки. Широкий танець, де, певно, було багато людей, приносить нас давню давнину, коли, може, ще українці танцювали кругом того багаття, як греки танцювали кругом ідолів, як жиди танцювали кругом золотого теляти. Ходити в танці з конем в одній руці, з гуслями в другій і соколом на голові – у звичайнім биту то невидана і нечувана річ. І більше всього в усій тій картині можна бачити образ небесного вогню в час грому, кругом котрого ходить широке на все небо танець небесних хмар, а між ними ходить якесь міфічне божество. Може, сам громовик, сокіл на його голові показує, що то божество світле, як і сам сокіл – символ бога-громовика, що в давній Індії малювали богів з птицею в руках і на голові, які у нас малюють Бога і Христа з голубом над головою, зводячи докупи раншу і пізнішу форму божества, тоді як єгипетські боги малювались просто звіриними і птичими головами, певно, на переході від зооморфічних міфів до антропоморфічних. І над колядчиною Богородицею в церкві процвітає рожа, а з тієї рожі птах вилітає. В одній колядці вона описується з соколом в руках. Гусла в руках княжити Іванка служить знаком або шуму вітру, або громового гуку на небі. Івана Княжевича можна мати за одне лице з богом-громовиком, тим богом-посвистачем, котрому в одній думі дружина молиться, щоб він добру годину дав, моря не турбував, або з давнім богом Стрибогом, або з Орфеєм, співаком і музикою давньої грецької міфології. Ті дівчата, що приходять з Відня, що танцюють перед перемишльським паном у вінку, що без вітру шумить, то, певно, істоти аналогічні з індійськими небесними баядерками громовика Індри. Взагалі треба сказати, що в міфології усяких народів усі духи, всі боги вітру, бурі, вихору і хмар, німфи, сирени, нікси, ельфи, віли, наші русалки і відьми – всі вони люблять пісні, музики і танці. Образ колядчиного Івана Княжевича, музики і співаки ми знаходимо тепер у водяному дідькові, про котрого народ розказує, ніби він вночі виходить з води і співає пісень, а люди підслухають та й собі вчаться від його. У деяких селах на Україні називають ті пісні, що їх співав дідько вночі, і дівчата не співають тих пісень, маючи за гріх їх співати.
крутіння вихору й дощ народ зве танцями на чортячому весіллі. Коли дощ іде при світлі сонця, то народ каже, що то чорт видає дочку заміж, або що чорт жениться з відьмою. Танці, співи і грання княжати Івана ще більше підпирають думку, що він міфічний образ. Богиня весна. Богиня весна в народних піснях описується в образі дівчини такими ясними і розкішними фарбами, в таких ясних формах, що в кількох віршах народна фантазія намалювала цілу картину весни. У веснянках так описується дівчина весна. Ішла вода лугом, а коло того лугу була стежка. Тією стежкою йшла дівчина. Вона вмивалася водицею, втиралася червоною китайкою, повісила червону китайку на морі, посіяла жемчужину на полі, поставила золоті стовпи, а на стовпах помостила для свого милого срібні мости. Дівчина просить, як буде йти до неї милий, щоб замаяла китайка на морі, зацвіла жемчужина у полі, засіяли золоті стовпи, забрящали срібні мости. Тут ми бачимо цілу картину весни. Вода з річок розливається по лугах, на сході або на заході мають хмари, червоні од весняного проміння сонця. Сяє, як жемчужина, сонце серед неба, на небі блищать золоті стовпи і срібні мости, веселка, білі хмари, стовпи з ясного проміння сонця. Той весняний час гримить і брящить на срібних хмарах милий весни Бог-громовик. Про весну народ співає ще в час повертання сонця з зими на літо на праздник коляди. У колядках народ уже співає про квітки, про ластівок, про зозулю, як на Христове Різдво янголи Божим Духом ріки облили, як сади зацвіли і розвивалися, як прилетіла ластівка, як зозуля закувала в садочку до схід сонця і шукала, де в собі гніздечко звити. Хотіли звити гніздо в лісі на ліщині, та побоялись людей. Хотіли звити гніздо над річкою, та побоялись, щоб вода не затопила гніздечка. Звили собі гніздо в господаревому саду, щоб рано кувати і будити господаря. У колядках говориться, що вже корови потилилися половими живторогими бичками, кобили пожеребилися вороними білокопитими золотогривими кониками, вівці покотилися круторогими баранцями та ще й близнятами, рої вже пороїлися. У великодніх чи волочовних колядках на Білій Русі весна описується як славна пані Череватая, що зачерилась на 3 синів – на Пашничка, Конюшка і Земчика. Сини просять у Бога, щоб уродило жито, щоб напаслися коні і нароїлися бджоли. Певно, та міфічна червата пані колись безпосередньо родила жито, траву і виводила роїв. Недурно ж вона рівняється в колядці до виловатої верби, самого плодівчого дерева. В декотрих місцях на Україні справляють праздник весни. Так у Пінщині найкращу дівчину обвірчують березовим і кленовим гіллям і водять по селу. Та дівчина зветься Кущом, а у Полтавщині – тополею. Праздник весни справляли на зелені святки. Весняні ігри. Весною, починаючи від Великодня, дівчата і хлопці граються в весняні ігри і притім співають веснянок. Ці весняні ігри вигадані на міфічній основі. Вони стосуються до світлих і темних небесних сил. В них ми бачимо копію з того, що діється весною на небі і на землі. Можна гадати, що в давні часи весняні ігри були початком релігійного культу, а може і самим культом, котрий в християнські часи став іграшкою, як деякі язичницькі давні боги стали навпісля нечистою силою. Недурно ж весняні ігри молодіж справляє на цвинтарі і кругом церкви і починає на самий Великдень. У всіх весняних іграх ми помічаємо 3 головні форми руху дівчат і хлопців – кружковий, поплутаний і рух 2 противних рядів.
Найлюбіша фігура руху у весняних іграх – кружкова. Дівчата і хлопці беруться за руки, роблячи кружок, крутяться доконечно за сонцем і співають веснянок. Так грають в короля, кострюба, ящура, зайчика і перепілочку. В декотрих іграх дівчата і хлопці сплітаються руками, ставлять на руках хлопчика або дівчинку і так ходять кругом церкви, як, наприклад, у Володарі. Кружкова форма весняних ігор – то копія руху небесних світил кругом неба. Прототипом всіх весняних ігор кружкової форми, де найясніше виявляється міфічна ідея, можна назвати гру в короля чи в царенка. Дівчата і хлопці беруться за руки і роблять кружочок чи город, крутячись за сонцем. Серед города стає дівчина і зветься царівною, а за городом ходить парубок і зветься царів син. Дівчата співають, щоб царенко приступив близенько, поклонився царівні низенько, узяв її з ряду. Таку саму тему ми бачимо в тих колядках, де громовик Іван царевич руйнує ворожий город царя Ворота і добуває собі царівну. Дівчина-царівна – то сонце на небі весняної пори, а царів син – бог-громовик, що розбиває зимові хмари і визволяє сонце. Кружковий рух в королі кругом дівчини-царівни пригадує той широкий танець на луках кругом тернового огню, в котрому ходить міфічний княжевич Іванко з соколом на голові і з гуслями в руках. Може, в давні часи дівчата і хлопці славили в веснянках саме сонце, і вже після натомість почали славити дівчину-царівну. У другому роді весняних ігор ми бачимо фігуру руху покручену, як, наприклад, в кривому танці, в романі Зіллі і в інших. У кривому танці забивають в землю 3 кілки на 3 угли, беруться за руки в 2 ряди і крутяться поміж тими кілками. Такий рух, де нема ладу і кінця, як співають при кривому танці, пригадує нерегулярний і неоднаковий рух хмар на небі, як вітер гонить їх то в один бік, то в другий, а часом і так, що спідні хмари йдуть в один бік, а верхні в другий. У кривому танці дівчата співають про вінок. Той вінок в'є дівчина і вішає у теремі, або в терені, на дереві, на золотому кілку, на шовковому шнурку. Дерево в теремі – то мирове дерево серед світу з золотим верхом, з соколиним гніздом зверху, як воно описується в колядках, то хмари на небі з золотим сонцем зверху, з дощовими шнурками, а самий вінок – то сонце, що висить на небі вище від хмар. У других весняних іграх з покрученим рухом, як, наприклад, у шумі, співають, що мати якоїсь дівчини сплела ліс, сплела сито решето, щоб дівчинине зілля зелене було. А в діброванці співають про дівчину Настечку, котра гасила палаючу діброву, носячи воду цебром та решетом. Ці образи ясно показують, що при іграх з поплутаним рухом співають пісні в честь богині Хмари, котра заплітає небо ніби лісами, плете з хмар сита й решета, точить воду з хмар ситим решетом, то лє, як з цебра, щоб на землі росло зелене зілля. Саме слово «дібрівонька», як зветься гра, вже показує, що у веснянках славлять небесні діброві хмари, де буває шум від вітру, а слово «кривий танець» натякає на ті танцюристі міфічні образи богинь хмар, котрі в індусів звались апсарасами. По цим прикметам можна сказати, що весняні ігри з поплутаним рухом колись грали для слави небесної німфи, богині Хмари. Є ще весняні ігри, що стосуються разом до хмар і до весняного сонця, як, наприклад, гра «Володар» та інші. У «Володарі» дівчата сплітають з рук тин і садовлять на тину хлопчика, співаючи про володаря або воротаря. От якогось царя до воротаря прийшли слуги, самі по коліна в болоті, і кричать під ворітьми, щоб він odчинив їм ворота. Слуги везуть дари, срібло, золото і ярі бджоли. Їм кажуть, що тих дарів мало, а вони обіцяють дати мале, мизинне гетьманське дитя, все в сріблі, в золоті, вкрите чорним оксамитом.
Воно біле в червоних чоботях, сидить на золотому креселку, грається червоним яблучком, крає його з золотим ножиком. В однім варіанті слуги додають молоду дівчину в сріблі, в золоті та в рутяному віночку. Заплетені руки пригадують поплутані хмари, а міфічний хлопчик зовсім має аналогію з колядчаним княжевичем Іваном. Мале гетьманське дитя описується в веснянці достоту такими фарбами, які в колядках та щедрівках Іван Княжевич, котрий так само любить сидіти на золотому стільчику, і, бувши дитям, грався і підкидався червоним яблучком. Те мізинне дитя або сонце, або сам Бог-громовик в дитячому зрості. Так як весною блискавка і грім, і само сонце тільки що починає показувати свою молоду, дитячу силу на небі. У тому, що дитя вкрите чорним оксамитом і має слух по коліна в болоті, ми бачимо, що сонце і блискавка затемняються весною чорними хмарами, котрі здалися народній фантазії чорним оксамитом і болотом. Слово «володар» може взяти з історії, переіначене слово «воротар», котре ближче до царя Ворота в колядках, аналогічних з веснянками. Їх аналогія дає право думати, що колядчаний цар Ворот змінився у веснянках на царя Воротаря. І Воротар, і Ворот – то царі якогось ворожого города, котрі держать у себе якесь ясне срібне та золоте божество. У них можна бачити давнього індійського лихого Врітру, бога холоду й темних сил, ворога світлого громовика Індри. Третя фігура руху в веснянках у двох противних рядах або купах, як, наприклад, в жельмані, в шумі, в прісі. З тих двох таборів із пісень, де можна вловити неприятельські мотиви, ми бачимо, що якийсь ворожий дух розділяє дві лави. У шумі дівчата лають хлопців за те, що вони не женяться. В жельмані одна половина чіпляється з сватанням, а друга дає откош. В грі «Виступень» дівчата соваються одні до других з кулаками. У цьому третьому роді весняних ігор ми бачимо образ змагання і боротьби на небі темних зимових сил з світлими весняними. В інших весняних іграх і веснянках поетично описується і виспівується вся весняна природа у своїх трьох царствах, виспівується кохання, що весною пробуджується виразніше в серці чоловіка. Так дівчата беруться за руки в довгий рядок і обкручуються кругом одної дівчини, що стоїть на одному місці, приказуючи «І збий, Боже, качана», показуючи, як вбивається в головки капуста. То показують, як в'ються зелененькі огірочки, то співають про коренистий і головистий мак, про горошок, що в'ється в стручки. У веснянках і в іграх описуються пташки і звірі, перепілочка, горобчик, квочка з курчатами, зайчик, коза, ящур. Дівчата співають про кохання, граючи в мужа і жону. В весняних іграх знаходимо легеньке натякання на фаллюса в грі «Тикало», де одна дівчина кидає тихенько паличку в певину котрій-небудь дівчині, а друга дівчина повинна одгадувати. Весна була богиною найлюбішою, наймилішою, найбільша для дівчат та хлопців, як теплий час гулянок на дворі і поетичний час кохання. Купайло. Давній язичницький праздник Купайла народ переніс тепер на праздник Івана Хрестителя. Може тим, що саме слово «хреститель» підходить до слова «купайло», як слово «хрестити» підходить до слова «купати». Само слово «купайло» вийшло, певно, того, що ясні літні небесні сили, сонце, блискавка і грім спільними силами ніби купають землю, даруючи їй найбільшу в час праздника Купайла родючу силу. А може й от того, що на праздник Купайла люди купались у воді, віруючи в чудову її силу, як і тепер у Великоросі купаються в ополонках на водохрещу, віруючи у велику чудотворну силу води. Ніч на Купайла дуже значна для українського народу. У той час сила сонця і тепла розвивається до найбільшої міри.
Ростюча і плодюча сила землі доходить до найвищого ступеня. Хліб починає спіти, трава і всяке зілля стоїть в цвіту, земля пишно убрана зеленим листом. Ніде не видно жовтого листочка. Вода в річках ще не висихає од літньої жари. У купальську ніч діються на землі і на небі великі чуда. В лісі цвіте папороть, як огнева іскра. Цвіт папороті стережуть чорти, відьми, вовкулаки і всяка нечиста сила. Лихі люди в той час роблять на полі закрутки з хліба. Ту ніч відьми ходять доїти корови. Селяни кладуть на вікна кропиву, а в хлівах осичину, щоб оборонитись від відьом і всякої нечистої сили. Щоб молоко не дісталось відьмам, хазяйки злучають на ніч телят з коровами. У той день ходять по землі русалки, і дівчата цілий день носять під пахвами полин, щоб не причепилися русалки. Дівчата йдуть у поле збирати всяке зілля, в'ють з нього вінки і ворожать про свого милого. Одну дівчину садовлять у лісі в яму, зав'язують їй очі і дають в руки вінки свіжого і сухого зілля. Та дівчина зветься Купайло. Обравшись за руки, дівчата ходять кругом неї і співають пісень. Кому Купайло дасть вінок із свіжого зілля, та дівчина буде щаслива в парі, а кому дістанеться сухий вінок, та буде нещаслива. Кого ж Купайло піймає, та дівчина не вийде того року заміж. В купальську ніч дерево переходить з одного місця на друге, говорить шелестом листу. Всі звірі й зілля розмовляють між собою. Усяке зілля в ту ніч набирається незвичайної сили, і знахарі зривають його для чаю. Страшна сліпа змія-мідяниця розкриває очі, нападає на людей і пробиває їх наскрізь. Такі чуда і дива діються в купальську ніч. Праздник Купайла на Україні справляють з такою обставою, в котрій вповні додержався до нашого часу давній язичний обряд. На Купайла дівчата і хлопці роблять куклу з віників, з соломи, кропиви і шипшини, а найчастіше з чорнокленка. Її вбирають в квітки і стрічки в вінок і ставлять над водою. Та кукла зветься мареною. Потім роблять другу куклу з соломи, вбивають у вінок, сорочку, плахту і намисто і ставлять рядом з мареною. Друга кукла зветься Купайло. Часто беруть гільце з чорнокленка, обвішують його вінками, стрічками, і те гільце звуть мареною. Під тим гільцем ставлять куклу Купайла, перед мареною і Купайлом ставлять стіл з горілкою і закускою, розкладають огонь, і дівчата і хлопці, побравшись за руки, скакають через огонь і співають купальських пісень. Тим часом хлопці закрадаються, однімають марену, розривають і розкидають її або топлять у воді. Дівчата не сердяться на них і знов роблять другу марену, докоряючи порубкам, що вони вкрали не любу марену, а ту, що дівчата навмисне виставили, щоб піддурити хлопців. Після того дівчата розламують марену, беруть по гіллячці додому і кидають на грядку в огірки, бо кажуть, що отого лучше ростуть огірки. Після всього марену кидають у воду, а з нею часом топлять у воді і Купайла. Ні один народний обряд не переносить нас у таку давню старовину, як обряд Купайла. В обряді Купайла додержалась до нашого часу ціла язичницька служба богам. Перед нами стоять два ідоли – Купайло і Марена. Перед ідолами стоїть стіл з жертвами, коло стола святий огонь. Кругом огню дівчата і хлопці справляють праздник танцями і піснями. Два ідоли показують, що праздник святкували двом міфічним божествам або двом групам богів. У праздникових обрядах мають роль два елементи – огонь і вода. По тому ми можемо сказати, що купальське свято справлялось двом богам – богині сонцю і богині хмарі, німфі дощу. Купальське багаття – дуже давня річ у міфології народів. Про його знало не тільки арійське плем'я, його знали і семіти. Його скрізь розкладали над водою, на горах, на полі і навіть і в городах. Ще не так давно, у 17 віку, палили купальське багаття в Парижі і Мецці.
Серед міста на Майдані клали дрова, вбирали листом та квітками. Мер перший запалював багаття. У Німеччині і в Піренеях купальське багаття благословляло само духовенство, і купальське свято справляв не тільки простий народ, але й шляхта і князі. Молоді ж убиралися у вінки і танцювали кругом багаття. Старі й молоді скакали через огонь і переносили дітей, щоб набратися здоров'я. З багаття брали додому вугілля і головешки для ліків від хвороби і чарівництва. Купальське багаття народ палив у честь сонця для знаку його найбільшої сили на землі, такої благотворної, котра дає родючість і плодючість всьому життю в природі. Та кукла, що зветься Купайлом, була в давні часи образом богині сонця. Кукла Купайла в дівочому вбранні, в намисті, в сорочці і звінку дуже нагадує тих міфічних дівчат, про котрих співають у колядках, хоч граматичний рід слова Купайла середній, одначе в одній пісні трапляється воно в жіночому роді. «Купала наша купала», заграло сонечко на Івана. У купальських піснях слово «купало» стоїть рядом з сонцем. Ходили дівочки коло мариночки, коло мого вудола, ідола Купала, гратиме сонечко на Івана. У других купальських піснях співають про сонце в образі печі, котру везуть через село, обтикану зорями і деркачами. Піч серед села то сонце серед неба, а деркачі то його проміння, похоже на деркачі. В одній купальській пісні співають про полило, що летіло через село, стало спочивати на одній хаті і запалило хату. Огневе полило то або сонце, що спочиває на небі і запалює промінням все небо, або блискавка, що потрапляє в хати і часто запалює їх. І сама міфічна змія-мідяниця, що прозирає на Купала і пробиває чоловіка наскрізь, не що інше, як страшна сила блискавки, котра часто вбиває людей на смерть. Співаючи купальські пісні в честь сонця, народ не забув у піснях грому й блискавки, близьких до сонця по своїй благотворній для природи силі. В купальських піснях грім і блискавка дуже поетично описуються в образі брата, котрий зрубав сестру, посік її на дрібний мак та й посіяв у 3 городах на 3 грядочках, а з того маку родились Васильки, Барвінок і Любисток. Торох, торох, да по дорозі, голос, голос та по діброві. Що ж то за торох та по дорозі, що ж то за голос та по діброві? Ой, то брат сестру зарубать хоче. Сестра каже до брата: посічи мене на дрібен мак, да посій мене, да на 3 грядочках. А уродиться да 3 зіллячко, що перше зілля то ж Василечки, а друге зілля то ж Барвіночок, а третє зілля то ж Любисточок. У цім образі ясно намальовано, як грім розбиває хмару, січеє на дрібен дощ, а от того дощу родиться на землі всяке зілля. Як на емблему сонця або блискавки треба дивитись і на міфічний цвіт папороті, що цвіте й гасне так ясно і так швидко, як іскра. Так хорвати звуть цвіт папороті перуновим цвітом, а хорутани звуть сонцем. Про цвіт папороті народ на Україні розказує багато всякого дива. Народ вірить, що папороть цвіте в глупу північ, що як не співають півні і падає туди, де з землі лежать гроші. Як розцвітається папороть, то тріщить і так блищить огневим або червонокровавим цвітом, що й очі не видержать. Цвіт папоротів можна достати таким способом. Треба зайти в ліс, куди не заходить курячий голос, сісти коло папороті на розісланому рушнику, обвести кругом себе свяченою крейдою круг і держати в руці хрест і ножик. Хопивши в жменю цвіт, треба зараз підрізати шкуру на мізинці лівої руки і закласти туди цвіт. Тоді нечиста сила, відьми, чорти, вовкулаки, мерці, домовики підіймуть шум, регіт, гвалт, галас, щоб перелякати чоловіка і одняти цвіт. Розказують,
як чорт скусив чоловіка, перекинувшись жидом і мировим посередником. Раз у чоловіка пропали воли на Купайла. Шукаючи волів, він ліг спати в лісі, і вночі його по столу впав цвіт папороті. Чоловік зараз угадав, де його воли, знайшов, зайняв і погнав додому. Коли назустріч іде жид і дає йому за постоли капшук грошей. Тільки чоловік отдав постоли, як жид зареготався, щез, а з грошей стали черепки. Світ папороті то світ сонця або блискавки, що має велику силу і робить дива в природі. Всі ті страховища, що стрижуть світ папороті із жадобою, крадуть його і однімають однею чудову потайну силу, та темні зимові сили, вічні вороги світлих сил, готові вічно з ними боротись і однімати од їх силу життя. Не один світ папороті служить емблемою сонця і блискавки, а другі квітки, трави і коріння. Так серби вірять, що в одному дивному саду цвіте кущ рожі. Під корінням того куща лежить звір. Якби звір вивернув коріння куща, то від цього висохла б земля. В рожах того куща лежить грім і блискавка. На Угорській Русі у веснянках сонце зветься червоною палаючою рожею. Із цього ми бачимо, що на праздник Купайла народ святкував богиню сонця і цілу групу світлих небесних сил, котрі доходять у місяці червці до найбільшої сили над землею і грають найбільшу роль у житті природи. Друга купальська кукла зветься Мареною. На Марену ми дивимося як на емблему богині Хмари, як на емблему божества небесної води дощу, котрий має роль для землі і всього життя на землі на рівні з сонцем. На праздник Купайла вода має роль на рівні з огнем. Дівчата, розклавши на березі огонь, забравши в руки пучки палаючої соломи і убравшись у вінки з полину і всякого польового зілля, скакають через огонь просто в воду. Плаваючи в воді, вони держать в одній руці пучки соломи. Скупавшись, дівчата ворожать на воді. Пускають вінки на воду, переліпивши і запаливши воскові свічечки. На який бік вода понесе вінок, з того кутка треба ждати суженого. Після праздника дівчата кидають Марену у воду, приспівуючи «Утонула Мареночка, утонула, та наверх кісонька зринула». Потопаючи, Марена нагадує про ту дівчину в колядках, що пливе Дунаєм, потопає в Дунаї або в морі, а колядчана, потопаюча дівчина, то богиня Хмара. Бо Хмара, пливучи по небу, як по морю, розпливається і щезає після дощу. Саму куклу Марени найбільше роблять з кленового гілля, а часто Мареною звуть просто гільце з чорнокленка. У тому гільці ми бачимо міфічне мирове дерево дуб, що росте на якомусь морі або пливе по морю. Як саме міфічне мирове дерево, так і купальська Марена – то емблеми літніх дощових хмар. Марена з кленового гільця, кинута в воду, зовсім має аналогію з тим міфічним деревом, що росте на воді, як про нього співають у колядках. У купальських піснях співають про якесь дивне дерево достоту, так як і в колядках. Ой, везли ми деревце через наше селце, а з того деревця рублена церковця. Розламавши гільце, дівчата розносять додому і кидають на грядки огірків, щоб лучше родили огірки. Очевидячки, тут хочуть звести з неба на грядки дощ з літньої хмари. У купальських піснях співають про якусь відьму, що на дуб лізла, кору гризла, з дуба упала, зілля купала. Тут описується якась німфа небесної води в хмарах, що сидить на хмарах, падає на землю дощем і поливає чи купає зілля. Відьми, як потім побачимо, то напівміфічні істоти, і, певно, колись були в давні часи богинями небесного молока дощу. Тимто народ вірить, що в купальську ніч настає царство відьом. Вони тоді найбільше люблять доїти корів і збираються на Лису гору. На Купайла русалки виходять з води і люблять гуляти по землі. Так що дівчата цілий день носять під пахвою полин, щоб оборонятись від русалок. День Купайла – то разом праздники русалок, водяних німф. Словом сказати, Купайло був праздником богині сонця,
котре доходить до найбільшої сили і дає родючу силу землі, і богині Хмари, що посилає на землю дощ і помагає плодючій силі землі. Тим-то в купальських піснях співають про одну дівчину, котру брат зарубав, посік на макове зерно, посіяв на грядках, і з того зерна виросло троєзілля. Та дівчина то літня хмара, що від грому розсипається дощем і ростить на землі всяке зілля. Треба спом'янути, що на праздник Купайла народ примітив і повертання сонця з літа на зиму і дивився на те, як на умирання світлого божества. В купальських піснях вже чуємо мотиви смерті і похорону. Петречко вмер, Настечка кричить: «Біжите, дзвоніте», співають у купальській пісні. Акт умирання сонця виявився в празникові бога Ярила, котрий справляли подекуди на Україні разом з Купайлом. Молодиці роблять солом'яну куклу з дітородними органами, кладуть у домовину і по заході сонця виносять на вулицю. Няні молодиці плачуть і приказують: «Помер він, помер». Потім закопують її в землю. Коляда. Коляда був давній зимовий праздник в честь світлих богів літа і тепла, сонця, грому, блискавки, літньої хмари і дощу. Народ примітив зимою повертання сонця з зими на літо і виявив його рядом праздників. Усі теперішні народні звичаї і обряди на Різдво, на Василія і на Водохреща – то, безперечно, давні язичницькі обряди, тільки прилучені до християнських праздників. Певно, ті праздники тяглися не один день і звалися загальним збірним словом «коляда». Зимові праздники світлих літніх сил були великими святками, як літом Купайло, бо припадали в дуже значний час у природі. На праздник коляди, так само як і на Купайла, діються великі дива на землі. Всі вечори від Різдва до Водохреща звуться в народі святими. По заході сонця в той час не можна робити діла, гріх прясти, гріх виносити сміття з хати. Вночі перед Різдвом, говорять воли, навіть знають будуще. Кажуть, що тієї ночі дерево розвивається і цвіте. Проти Водохреща вода в річках освящається, і навіть буває час, що вся вода стає вином. Розказують, що один чоловік хотів напитися в той час з річки води, а в річці було вино. Він набрав вина, од'їхав трохи і попробував того вина, а з його стала знов вода. На Водохрещу кроплять свяченою водою хату, оселю, товар, бджоли, доливають варево в кадовбах, починають вчити коней неуків. Кажуть, що вечірня вода ніколи не псується, а як її держати дуже довго, то вона стає живим сріблом і світиться вночі, як огонь. Подивимося на ті обряди, що народ справляє на різдвяні святки. Перед самим Різдвом буває багата куття. Перед Водохрещем голодна куття. На Миланки проти Василія у щедрий вечір печуть млинці і начиняють кишки. На Білорусі друга куття буває на Миланки проти Нового року, але на Чорнорусі, в Віленській губернії, в північних повітах Городнянщини і в західних Мінщини, друга куття справляється проти Водохреща, як і на Україні, так як Чорнорусь звичаями, язиком і народною літературою що ближче до України, ніж Білорусь. Куття – велике свято в народу, де за столом, як за вечерою любові, хазяїни сідають вечеряти разом з наймитами і наймичками. Ввечері перед Різдвом хазяїн вносить у хату чистого, без бадилля сіна і, поклавши 3 поклони, мостить його на покуті. У кутки ставлять з півснопа жита, пшениці і вівса, а на сіні горщок з кутею і другий з озваром. Озвар накривають хлібом, а кутю паляницею або книшем.
Малий хлопець, переносячи горшки на покуття, квокче, щоб курчата добре лупилися. Перед образами світять свічку і в хаті курять даданом. За вечерею хазяїн підкидає ложку куті під стелю, приказуючи: «Морозе, морозе, йди до нас вечеряти, та не поморозь жита пшениці і всякої пашниці». По тим зернятам, скільки їх пристане до стелі, угадують, чи добре будуть роїтися бджоли. Хазяїн витягає стебло сіна і по довжині вгадує, чи добре буде урожай на хліб, чи недобрий. За вечерею не можна пити води, бо хто нап'ється, тому буде хотітися пити в жнива. Хто за вечерею чхне, той буде щасливий, тому батько дарує гуску або овечку, або теля. В Галичині на столі кладуть часник і ручку від плуга, щоб миші не псували хліба на полі. За вечерею поминають померлих родичів, згадують живих, котрих нема дома. Матері плачуть за дітьми, з котрими не довелося вечеряти на святвечір. На багато кутів посилають вечерю з книшів паляниць і пирогів родичам, і доконечне бабі повитусі хазяйських дітей. Сіно з покуті дають товарові, мостять з нього гнізда, в обичайках для птиці соломою з покуті обв'язують в саду дерево, щоб добре родило. На святого Василія хлопці з рукавиць посипають всяким зерном по хатах. На вечірнє водосвяття і на ордань старі люди йдуть стрійцями. Після святвечора на голубну кутю стріляють з рушниць або стукають макогоном у ворота, проганяють кутю. От того стріляння розбігаються вовки і перестають бігати тічки вовків. По всіх різдвяних обрядах ми бачимо, що народ праздникує обрядами двом групам світлих літніх сил – огневим і водяним. І праздникує перш за все як народ-хлібороб, лагаючи собі від світлих богів доброго урожаю жита, пшениці і всякої пашниці. В усіх колядчаних обрядах ми бачимо два елементи, котрі грають головну роль – хліб і воду. Кутю варять із зерна, хати посипають зерном, на покуті ставлять сніп хліба, вечерю посилають з хліба. На святвечір варять доконечний горох, дерево обв'язують соломою, на столі кладуть плуг, колядники в Галичині носять з собою плуг. Із цього всього ми бачимо, що народ у різдвяних обрядах празднує початок нового року хліборобства, котре грає головну роль у житті українського народу. Щоб забезпечити собі урожай хліба від темних зимових сил, народ сповняє деякі жертвенні обряди Морозові і Дюді. Хазяїн, кидаючи в ложку куті під стелю, просить до себе вечеряти Мороза, щоб він не поморозив хліба, і на Білорусі, на Меланки після вечері заставляють на столі кілька ложок куті для Дзюді, Дюді, бога зими, діда з білим волоссям і з білою бородою, щоб він не шкодив морозами. Народ злучає вечерю на кутю і жнива, забороняючи пити воду за вечерею, щоб у жнива не так мучила смага в гарячий час. Так як світлі літні сили, сонце, блискавка і грім мають великий вплив на хліборобство, то народ у своїх різдвяних обрядах злучив докупи обряди з мотивом про хліборобство і про літні небесні сили. Після куті стріляють з рушниць або б'ють макогоном у воротах, щоб прогнати кутю і вовків. Цей обряд служить символом грому, що проганяє зиму і попередній старий рік, даючи місце новому хліборобському року. Так колядники ходять по хатах з козою. Коза тут служить образом сонця. Про ту козу в колядках співають, що вона має золотенькі копиточка. Де вона ходить, там жито родить. Де не буває, там вилягає. Де коза туп-туп, там жито сім-куб. Де коза рогом, там жито стогом. Коза каже, що вона не боїться стрільців, тільки боїться діда, що в його борода сіда. Дід з сідою бородою, то дід Дюдя, бог зими й морозу, ворог сонця всіх літніх небесних сил. Самі трійці, що з ними стоять,
при водосвятті на Ордань і на вечірнє водосвяття звуться громницями. Різдвяна свячена вода, як ми сказали, має велику роль. Нею кроплять усе хазяйство. Найбільший народ поважає вечірню воду, що святять перед водохрещем ввечері в криницях, може тому, що той звичай нагадує весняний звичай святити криниці на переполовення, і що криниці мають велику вагу в народі, як міфічний символ небесних криниць хмар. І п'ють потрошку, наче серце, мажуть слаби очі, груди, лоб. Така повага до свяченої різдвяної води і міфи про чудову її силу показують, що народ на різдвяні святки праздникує другій групі небесних літніх сил, хмарам і літньому дощу, що грають велику роль у хліборобстві. Темні зимові сили. Темні зимові сили описуються в колядках як вороги світлих богів. Вони женуться за світлими богами, б'ються з ними, перемагають і вбивають їх. Темні сили описуються в образах, взятих з історії і з народного побуту. Але є ще в народних творах і міфічні давні образи темних сил. Темні сили показуються то ордою, що нападає на двір господаря і руйнує його, то турками і татарами, то якимсь царем Воротом, на котрого б'є Іван Громовик. Ще частіше темні сили описуються як жиди, як 700 жидів, жидівок і жидівських дівок, котрі гоняться за матір'ю Громовика, скрізь шукають його самого, випивають море, рубають ліси, викошують траву, розбивають камінь, жнуть пшеницю і таки доходять до свого, знаходять світлого Бога, мучать його, забивають за нігті всяке дерево, випускають з нього кров, розривають крючками ребра. На образ жидів як темних зимових сил навела народну фантазію свята історія про Христову страсть. Вороги світлих богів часом описуються як розбишаки. Вони напали в горах на Івана Громовика, взяли його, як він водив танець кругом тернового огню, одняли від його сокола, гусла і коня вороного і закинули його в тюрму. Найдавніша міфічна форма грізних зимових сил – то дивний звір Тур-Олень з 9 рогами, котрого нагледіла у віконце господиня, сонце, і звеліла застрелити. На одному розі того звіра стоїть терем або шинк. Той звір ходить у лісі. На звірі стоїть стільчик, а на стільчику сидить красна панна. Звір Тур-Олень часом в колядках зветься царем, котрого Громовик волочить по чагарях і по жарищі, прив'язаного до сідла. Той міфічний звір – то образ зими з чорними хмарами, снігом, з вітром, морозами, то індійський лихий Врітра, ворог Громовика Індри. Зима здавалася народові звіром, що краде сонце і блискавку і держить їх у себе, в образі красної панни на золотому стільчику. У колядках Білорусі говориться про такого самого звіра, котрий гадиною лежить у чистому полі під білим каменем. Ту гадину знаходить славний панич Громовик, хоче її застрелити, тобто розбити зимові хмари своєю стрілою-блискавкою. Боротьба і побіда темних сил природи над світлими описуються у весняній грі «Ворон». У «Вороні» ми бачимо дві сторони – матір з красною старшою дочкою і дітьми і ворона. Мати стає проти ворона, а позад неї красна дівчина і всі діти. Вони міцно держаться рядком одно за другим. Проти матері сідає ворон і копає паличкою пічку. Ворон хоче гріти окропи, щоб залити дітям очі. Гра починається розмовою між матір'ю і вороном. Мати просить у ворона води, що знаходиться десь під вербою. Ворон відказує, щоб вона пішла собі і напилася. Коли боюся, бо воду стереже вовк та гадюка, каже мати. Із розмови матері з вороном бачимо, що ворон наївся, напився, сидить у високому городі, а за ним стоїть чорт з бородою. Мати каже, що і в неї є город, хоч і низько обгороджений,
та ворон його не перескочить. Після розмови ворон починає ловити материних дітей, хапає їх по одному і переводить у свій город. Після всього хапає і красну дівчину і переводить до себе. Зоставшись сама, мати приходить у город ворона упізнавати своїх дітей. У цій грі описується боротьба зими з літом. Ворон, образ хмари, держить воду під вербою, котра у казках зветься цілющою і живою водою, і котру стережуть змії. Та вода – то літній дощ, що дає живу силу землі. Ворон хоче згубити з світа дітей і красну панну, заливаючи очі не холодною, а гарячою водою. Це наводить нас на здогад, що в цій грі додержався, може, давній індійський міф, в котрому лихий Врітра був богом не холодної полярної зими, а гарячого страшного дощу Індії, котрий часом буває таким шкідливим для землі, як і наша холодна зима. Мати з дітьми і з красною дівчиною – то образ сім'ї світлих небесних сил, а сама красна дівчина, на котрій держиться вся гра, то сонце влітку. Ворон у своєму городі з чортом за спиною, з гадюкою і вовком – то сім'я темних зимових сил природи. Він хапає сім'ю світлих сил, як в одній пісні мати чорна гадина їсть небесні світила. Ти ж не мати, чорна гадина, з'їла сонце, з'їла місяць, з'їж і зірочки, дрібні діточки. Весною подекуди на Україні народ проганяє зиму в образі мари, у других слов'ян морени. Роблять куклу, котра зветься Марою, вбирають її по-жіноцьки, виносять нагору і палять, співаючи веснянок. А на Підляссі народ кидає куклу Мари у воду або в болото, приказуючи «чорт тебе бери». Страсть і смерть світлих богів. Минається літо, і чорні хмари застилають небо. Гуде холодний вітер, починаються морози, сніги наводять смерть на природу. Життя природи завмирає на цілу зиму. Сонце ховається за хмарами і втрачає свою силу. Грім, блискавка, теплий літній дощ. Всі світлі літні сили десь діваються до нової весни. Змагання зими з літом здавалися народові боротьбою, а втрата сили сонця і грому здавалася страстю світлих богів, муками і смертю. В українських обрядових піснях зостався слід тієї боротьби і змагання темних сил з світлими. У колядках описується якась жінка. Вона зветься то святою Оленою, то Божою матір'ю, то просто удовою. Жінка шукає свого сина, котрий зветься то милим Богом, то Христом, то Іваном. Вона розпитує у світлого сонця, в ясного місяця, ясних зірок, чи не бачили вони її сина. Зоря розказує, що бачила вдовиного сина Івана, як він загинув, бо у нього вже свати у лісі птиці, а дружки у воді риба, що сина вже замучили на високій горі на хресті, і він лежить на високій горі у гробі. Незважаючи на те, що колядки співають на Різдво, у них описується мука і смерть міфічного Христа, як його жиди мучили, клали йому на голову терновий вінець, гнали за нігті дерево, розп'яли на хресті і рвали ребра крючками, спустивши кров. На Івана Княжевича, як говориться у колядці, напали слуги якогось пана, одняли у нього коня, сокола і гусла, зв'язали і кинули в тюрму. Страдаючи син, то бог-громовик у зимовий час, над котрим беруть перевагу темні зимові сили і замучують його на смерть. Одначе у колядках говориться не тільки про смерть одного сина, але про смерть і других світлих богів. На високій горі стоять 3 гроби. В однім гробі лежить сам Господь, у другім Син Божий, а в третьому свята Пречиста. У цій картині немає сліду християнського. Тут мова мовиться про 3 світлих богів – сонця в образі Пречистої, сина громовика і певного господаря.
їх замучили на смерть на горі на 3 хрестах жиди, тобто зимові, гублячі сили. Смерть світлого Бога описується у сценічній картині у весняній грі «Кострюбонько». Одна дівчина стає серед кружка за Кострюба, а дівчата співають, як Кострюб заслаб, як умер, як по ньому дзвонили. Та дівчина, що грає Кострюба, лягає на землю і прикидається мертвою. Усі дівчата плачуть і несуть її ховати на цвинтар. Але в той час Кострюб схвачується, ганяється за дівчатами і ловить котру-небудь. Гра в Кострюба нагадує грецький міф про Вакха чи Діоніса, котрого муки, смерть, похорон і воскресіння празнували греки весною у своїх містеріях. Кострюбонько – то світлий Бог, що завмирає на зиму і воскресає весною. Різдво Сонця. Повертання Сонця з зими на літо описується у колядках як Різдво світлого божества. Прийшов час Божій Матері родити сина. Вона хоче втекти від своїх ворогів жидів, і, йдучи полем, зустрічає селянина, що сіяв пшеницю. Вона просить селянина не казати жидам, що вона тудою йшла і несла в руках сокола. Жиди погналися за матір'ю, стріли з селянина і питають його, чи не йшла туди білоглава жінка з соколом в руках. Селянин жав пшеницю. Він отказав жидам, що йшла така жінка, але ще тоді, як він на тій ниві сіяв пшеницю. Мати породила сина, скупала у морі, випрала ризи на ордані, сповела у шовкові пелюшки і поклала в колиску, повісивши її на яворах. 700 жидів таки дізналися про матір і питають її, де вона діла сина. Вона каже, що пустила його на синє море. Невірні жиди спили море, а сина не знайшли. Потім вона сказала жидам, що сховали його в темні ліси, в яру пшениці, у білий камінь. Жиди ліси рубали, жали пшеницю, косили траву, лупали білий камінь і ще не знайшли сина. Потім вони таки знайшли його на яворах у колисці. Одні казали, перевернімо, другі казали, заколишимо, а треті казали, візьмім з собою. Мати не дала їм сина. Прилетіли орли, взяли сина на небеса, небеса розтворилися, і син зостався на високості. У цій всій картині немає сліду євангельського, хоч тут і говориться про матір Божу, про сина її і про жидів, а вознесіння Сина Божого на небо, та ще й на орлиних крилах, зараз по Різдві, невідома річ в Євангелії. У цій картині описується Різдво Сонця або якого іншого світлого божества весною од міфічної жінки з соколом в руках, в котрій найбільш натурально від усього можна бачити богиню весну. Жиди – то образ зими, як лютого ворога світлих літніх сил, а ліси, пшениця, трава, море і каміння – то емблеми хмар, в котрих ховається сонце. Явори, на котрих висить колиска з дитям, то міфічне мирове дерево дуб, і нагадує те дерево серед моря, на версі котрого сидить в позолоченому гнізді міфічна птиця сокіл, образ сонця. Саме дитя, сам син, то сонце, котре весною перемагає силу зимових хмар і високо над ними піднімається на небі. Те дитя зветься ще у колядках просто Різдво. Чудо чудноє, вогнем страшноє. Раз всі святі сіли за стіл, тільки не було між ними святого Різдва. Господь каже Петрові: «Піди, принеси святе Різдво». Пішов Петро, стрів якесь чудо чудноє, вогнем страшне, злякався і вернувся назад. Тоді Господь сказав, що те чудо чудноє, вогнем страшне було Різдво, і треба було його взяти на руки, як малу дитину, принести і покласти на столі. Навіть у великодніх волочовних колядках на Білій Русі
Замість страсті і смерті Сина Божого описується Різдво Сина од Матері. На золотих полях через срібні мости їхала Пречистая 6 кіньми у кареті. Святий Юрій сидів за погонича, святий Ілля вів коні, а святий Микола був помагачем. Пречиста приїхала на двір господаря і там обродилася. Дитя сповили шовковим поясом у білі пелюшки, понесли у церкву, поклали на престолі, а попи, дяки і чорнокнижники вибирали йому імення. Хоч той цух Пречистої похожий на цух польської графині, але в ньому нетрудно впізнати сім'ю світлих богів, а в малому дитяті весняне сонце. До празника Різдва Сонця або іншого світлого бога належить праздник колодки на Масниці. У понеділок на Масниці молодиці збираються в корчму, кладуть на столі поліно або колодку і спливають у полотно. Потім сідають і п'ють горілку, поздравляючи себе з родинами колодки. Після того молодиці розходяться, а колодка зостається у сповитку на столі. Колодку справляють до суботи і кажуть, що в понеділок колодка родиться. У вівторок справляють хрестини, у середу похрестини, у четвер колодка вмирає, у п'ятницю ховають, а в суботу плачуть. Цілу масницю молодиці прив'язують колодочку порубкам за те, що вони не женились у масницю. І порубки повинні откуповуватися могоричем. На родини колодки треба дивитися, як на родини весни, або сонця, або літньої хмари, як світлих літніх сил неба. От чого народна фантазія прилучила родини світлого божества до колодки, це можна отгадати, пригадуючи, що по народній вірі люди сталися з пеньків, з дерева, а дерево в українській міфології служить емблемою літніх хмар або небесної літньої води дощу, котра дає початок життю на землі. Смерть і похорон колодки пригадують гру «Кострюба», роблячи коротеньку історію життя світлого божества. Гульня молодиць коло колодки пригадує трохи грецькі вакханалії в честь Вакха або Діоніса. Русалки, мавки, полісуни, польовики, домовики, чорти, відьми, упирі, вовкулаки, доля і злидні. Окрім вищих давніх богів, фантазія українського народу створила багато нижчих духів і півдухів і заселила ними землю. Такі нижчі духи і півдухи – русалки, мавки, польовики, домовики, нечиста водяна сила або дідьки. Доля і напівміфічні істоти, відьми, упирі, вовкулаки. Після неба і небесних з'явищ, земля і життя землі більше до цього звертали на себе увагу своїм рухом, своєю красою, своїми глибоко захованими потаємними силами життя. Народна фантазія заселила воду, землю, ліси, гори, нижчими духами і півдухами, які самі земні сили слабші від небесних, і не вражали так сильно народної фантазії, як блискучі огневі сили неба. Русалки і мавки. Русалки – це богині земної води. Вони живуть у морі, у річках, у криницях і ставках. Живуть вони на самому дні, у чудових кришталевих палатах. У річках, а найбільше у Дніпрі, русалки живуть цілими громадами. Всі русалки – дівчата або невеличкі дівчатка, діти-семилітки. Русалки дуже гарні з лиця, з русими або зеленими косами з осоки, зеленими або чорними очима. Вони розпускають по плечах розкішні довгі коси аж до самих колін. Ходять в одній сорочці або зовсім голі, в зелених вінках з осоки або зіллячка, прикрившись косами. Але часом русалки показуються людям у дівочому уборі, плахті, в сорочці, в червоному намисті. Русалки цілий рік живуть у воді, виходять з води на землю весною, у чистий четвер, і гуляють на землі до осені. Тільки найбільше їх буває на землі від чистого четверга до Петра.
У той час вони щовечора виходять з води, розбігаються по лугах, лісах, долинах і полях. Більше всього вони люблять гуляти на берегах річок, на низині коло берегів між вербами і на зелених нивах, в житах та в пшеницях. Для русалок місяць буває сонцем, і їх найбільше бачать ясної місячної ночі. Виринувши з води, русалки чіпляються на вербах, гойдаються на гіллі, бігають по траві, неначе вітер. Хвилюючи зелену траву і жита, кричать у лісі, кличуть людей, а найбільше хлопців заманюють порубків чудовими піснями. Хто почує їхні пісні, той не видержить і йде на їхній голос. Заманивши людину в ліс, русалки лоскочуть попід руки, залоскочуть до смерті або тягнуть до себе у воду. У воді русалки пустують, як дівчата, брикаються, бризкаються, плавають, сідають на млинові колеса, пірнають під колеса в шум, заплутують сітки рибалкам, псують і греблі, мости, ловлять гусей, закручують їх крило за крило. Бігаючи по луках, по житах, русалки приспівують: «Ух, ух, солом'яний дух, мене мати породила, нехрещену положила». Підстарівши дівчат коло води в лозах, русалки питають, чи полин, чи петрушка. Як дівчина догадається сказати «полин», то русалки втікають, бо бояться полину. З розпущених русалчиних кіс тече вода. Як тільки коси обсохнуть, то русалки вмирають. У Чернігівщині є дві криниці, дуже поважені народом – Заручейська і Сухомлинська. Кажуть, що на кличальнім тижні світом щороку там сидять на цямринах дівчата з розпущеними косами і розчісують собі коси. Народ зве їх русалками або просто криницями. Розказують, що в річці Буковищі колись-то давно втопилася дівчина, відьмина дочка. Відьма прокляла Буковище, вкинувши в річку гарячу сковороду. І з того часу русалка тієї річки вийшла з води гарною дівчиною в плахті, в намисті, покинула свою річку, пішла в Бялицю і так гірко плакала, аж діброва стогнала. Люди бачили, як вона в Бялиці сіла на криничних цямринах, розчесала косу і скочила в криницю. Русалки люблять танці. Розказують, що вони раз уночі заманили до себе вівчара і загадали йому грати на сопілці. Цілу ніч грав вівчар, і цілу ніч русалки танцювали. Другого дня на тім місці було знати на траві кружки, а там, де вівчар вибивав ногою такт, була ямка. Де русалки танцюють, там ще краще росте жито, а трава, як рута, зеленіє. Русалки люблять прясти, люблять полотно, нитки, прядиво. Часом крадуть на селах прядиво і прядуть. Розстеляють по траві коло криниць полотно, вмочивши його в криницю. На зеленому тижні вони сидять на дереві і просять у людей сорочки або намітки. І тепер на Україні на русальчиному чи кличальному тижні для русалок вішають на дереві полотно, рушники, сорочки, нитки. А хто опізниться на тому тижні в лісі і стрінеться з русалками, то повинен кинути їм хусточку або дірвати їм шматок своєї одежі. Русалки мають добрий розум і люблять загадувати людям загадки, а хто не відгадає, того залоскочить на смерть. Раз русалка гналася за дівчиною і загадала їй 3 загадки: що росте без коріння, що біжить без повода, а що цвіте без насіння. Дівчина не відгадала загадки, і русалка її залоскотала. Русалки часом прикидаються клубками і іншим способом. Вони живуть і в морі. Як тільки на морі грає хвиля, то з хвилі виринають морські люди, половина чоловіка, половина риби, і співають пісень. Чумаки слухають тих пісень, вчаться і розносять їх по селах. До одної категорії з русалками треба прилучити і мавок. На Україні розказують, що мавки живуть у лісах, а в Галичині розказують, що мавки живуть на Карпатах, у печерах,
і ввечері виходять на гори, пустують і танцюють. Вночі вони плавають по воді в річках, озерах, хлюпаються в криницях. Де танцюють мавки, там трава росте лучше й густіше. Під їхніми ногами і трава не гнеться. Глидаючись на березі, вони співають: «Нові бильця, нове барильце, мене мати не колихала та у воду пускала». Мавки показуються людям в образі гарних дівчат, починають говорити, зачіпають, жартують. І як тільки хто вподобає їх, то вони зараз заласкочуть того на смерть або стинають в голову. Між усіма міфами про другорядних духів український народ найбільше і найповніше розвинув міфи про русалок. Може тому, що вода на землі грає найбільшу роль і найбільше зачепила народну фантазію. Пишна картина великої річки в тиху ясну ніч, блискуче, як дзеркало, ставок, жива текуча вода, що поїть землю, дає життя зеленим берегам, вічно ворушиться, гойдає зелену осоку і латаття. Все те більше до всього могло навести думку народу на живі, гарні, веселі образи русалок. Ще давні предки українського народу приносили жертви озерам і криницям, любили молитися над водою, звали ріки богинями, світили свічки над криницями і приносили жертви берегиням. І в наші часи народ поважає воду як святу стихію, як основу світу, як царицю воду. Кожна сільська хазяйка, загортуючи в печі на ніч жар, приставляє до жару горщок з водою, бо вода й огонь, то два янголи, що повинні бути в хаті вдень і вночі. Коло криниць ставлять хрести, образи каплиці, як коло святого місця. Святять воду в криницях весною, а найбільше в засуху. Народ дуже нахиляється до віри в такі чудотворні ікони, що об'являються ніби на воді, на річках, у криницях, бо вони підходять під давню віру водяних духів, що бувало часами причиною наглого експлуататорства народної віри. Звісно, роль свяченої води взагалі, а найбільше Почаївської, що з'явилася на сліду стопи Богородиці, котра зайняла тут місце богині небесної і земної води. Народ постеріг велику силу води на землі і виявив у міфічних образах русалок. Своїми прикметами русалки близькі до богині Хмари, русалки небесної води, котра так само любить показуватися при воді, бере воду або пере сорочки, пливе на морі, потопає в воді, любить чесати свої коси і не любить сонця. Одна стихія на небі і на землі дала однаковий матеріал для народної фантазії. Танці русалок – то хвиля на воді, а їхні пісні – то шум хвилі. Русалки люблять лоскотати, як лоскоче тіло літня тепла вода, але для необережного чоловіка часом те лоскотання у воді кінчається смертю. Глибокі ковбані й чорториї втягують у себе часом людей. Хто топився, та все розказує, що його глибина тягла в себе. Певно, все навело на думку народ, що русалки тягнуть людей у воду. Русалки гарні, співучі, веселі, але разом з тим і небезпечні, шкодливі задля людей, які вода, пишна своєю красою і живучою силою, часом робить людям багато шкоди. Русалки – то грецькі німфи, нереїди, дріади і сирени, богині річок, озер, лісів і печер. Всі вони жили у воді, в лісах, в печерах, любили музики й танці, любили в своїх палатах шити і прясти, манили до себе людей чудовими піснями і потім топили їх у воді. Тепер народ вірить, що русалки – то душі утоплених дівчат та нехрещених дітей. Але був час, що дітей зовсім не хрестили. І можна думати, що тоді народ мав русалок за душі дітей або за людські душі, котрі по смерті людей зоставались на якомусь водяному просторі і блукали по ньому, приставши до царства водяних духів. І тепер подекуди на Україні День Петра і Павла зветься проводом русалок.
а під Києвом і тепер справляють проводи русалок у перший Петрівчиний понеділок. Ті проводи звуться розігри або розегри. Розігри дуже похожі на християнські проводи. Молодиці і чоловіки збираються по хатах, по садках, а часом і в корчмі, приносять паляниці, книші, горілку, обідують і п'ють горілку, як на кладовищі на проводи. Четвер на Зеленому тижні зветься Русалчин Великдень, а у піснях русалі звуться святими. Мати прокляла сина на святі русалля, і син став явором. До русалок прилучаються і міфічні духи Нічки. Нічки, німецькі великоруські кикимори, то жіночі духи, живуть у хатах, пустують вночі по хаті, люблять прясти. Молодиці ховають одних на ніч гребені з прядивом, щоб вони не випряли личок. Полісуни і польовики. Полісуни чи лісуни живуть у лісах, а польовики на полі. Полісуни сірого або попелястого кольору обросли волоссям, ходять в одежі, а часом і без одежі. Полісуни показуються людям у звичайному людському зрості, але бувають і такі заввишки, як дерево в лісі. У траві полісуни бувають такі заввишки, як трава. Польовики живуть на полі, як хліб буває високий, то й вони бувають в рівні з хлібом, а як хліб вижнуть, то вони стають такі завбільшки, як стерня. Полісуни мають жінок-лісунок і навіть дітей. Розказують, як одна молодиця знайшла в лісі маленьку голу дитину і вкрила її свиткою. Прийшла лісунка і дала їй жменю жару. Вона принесла жар додому, і з того жару стали червінці. Полісуни часом допомагають людям рубати дрова і просять у людей хліба, а часом їдять і людей. Раз лісуни, перекинувшись баранами, напали в лісі на ловчого, одняли у нього печену корку і з'їли. Хотіли з'їсти й ловчого, а він ледве оборонився од них рушницею. Полісуни наводять в лісі на людей хвороби, люблять морочити і водити людей цілу ніч до півдні. Прикидаються знайомими людьми, балакають з прохожими і заводять в нетрі, під черети та болота, а після регочуться. Найчастіше полісун показується людям дідом з довгою сивою бородою, з віскриками під носом. Зимою віскрики замерзають і висять аж до землі, як сопляки із стріхи. Такий дід дає людям щастя. Кажуть, що того діда треба потягти за бороду або вдарити, то він розсиплеться червінцями. Одна дівчина пішла восени в ліс і побачила під деревом віскривого діда. Дід дрижав від холоду. Дівчина втерла йому хвартухом носа, і він розсипався перед нею сріблом. Полісунів і польовиків не можна назвати лісовими духами. Вони мало мають таких прикмет, по котрих було б видно, що вони образи тієї сили натури, котра виявляється в дереві та в звірах. У давні часи народ вважав на хмар, як на небесні ліси і скелі. Полісуни були в давні часи духами хмар і навпісля перенесені у фантазії народу з хмар на землю, в ліси. Їхній колір сірий і попелястий, як колір хмар, а не зелений колір лісу. Образ мохнатого діда з бородою і віскряки – все те нагадує більше сірі хмари з дощем і снігом. Як дід розсипається з золотом, коли його хто ударить або смикне за бороду, так з хмар розсипається блискавка, як у неї вдарить грім. Ще ясніша форма цього міфу вдержалась на Поліссі, де народ вірить, що Дзієтко має огневі очі і огневу бороду. На тому місці, де закопані гроші, видно тільки його червону голову, а людям здається, що то горячі гроші. Міф про полісунів гаразд не розвивається в українській міфології. Їх народ змішує з чортами, котрі ховаються в дуплах або під деревом. Бог побиває їх громом, і ото грім часто влучає в дерево, і люди бояться ставати під деревом, щоб під ними не сховався чорт.
як грім влучить у чорта, то він розливається смолою, так само, як чорна хмара, розбита громом, розливається дощем. Тимто на Україні є приказки. Закохався, як чорт в суху грушу, б'ється, як чорт коло сухої верби. Прийшов з лісу і з'їв собі, як бієсу. Домовики. Тепер під впливом християнства народ має домовиків за нечисту силу, трохи шкодливу в хаті. Часто трапляється чути на Україні, як домовики роблять капость у хатах. Odчиняють уночі двері, вікна, обтикають каглу, кидаються в хаті камінням, печиною, часом котами, б'ють сонних людей ломакою, часом у запертій хаті знаходять ряд свіжих товарячих кізяків. На селах часто кличуть священника святити хату, як заведеться в хаті нечиста сила. У стайнях домовики люблять уночі їздити на конях, заплутують оригінальним способом гриви, що зветься чортовим гніздом, а часом заїжджають коней. От домовиків держать у стайнях цапів, вішають ворон і сорок. Закладаючи нову хату, майстри закладають її на смерть хазяїна або на смерть дітей, що натякає на давні жертви домовикові. У давні часи домовик був богом хатнього огню і печі, і був, певно, добрим богом, а не дідьком. У Галичині ще й тепер народ вірить, що ті дідьки, що живуть на причіпку, вмішуються в господарство з доброю поміччю. На Україні про щасливих людей кажуть, що вони у печурці родились, і вірять, що багатим людям помагає домовик. Кажуть, що багачі добувають собі домовика таким способом. Як вихор підвіє курку, то вона знесе з носок малесеньке яйце. Хто хоче вилупити собі домовика, той повинен покласти з носок собі під пахву, носити 9 днів, і з яйця вилупиться чорток-домовик. Тим-то й каже приказка: в старій печі дідько топить, багатому чорт дітей колише. Тобто багачеві у всьому помагає домовик. Розказують, як один чоловік знайшов собі в пустці доброго домовика. Була така хата, в котрій хто не жив, то все у нього вмирали діти. Хата стала пусткою. Один бідний чоловік прийшов у ту хату та й каже: «Добрий день тому, хто у всьому дому». «Чого тобі треба?» – питає дідько з печі. «Я чоловік убогий і хочу жити в цій пустці», – каже чоловік. «Живи та тільки скажи своїй жінці, щоб вона мазала піч щосуботи і щоб діти не лазили на піч», – обізвався домовик. Убогий чоловік перейшов у пустку, і раз, як він жалівся на своє убожество, дідько дістав йому з печі казан грошей. Кажуть, що домовик часом уночі будить хазяїна, як трапиться у дворі пожежа або влізе злодій. Застався слід віри в домовика, як покровителя подвір'я і господарства, коней і товару. На Білій Русі тепер домовика звуть Возилою. Він має людську фігуру, кінські копита і вуха, живе у стайні, боронить коні від хвороби, а у полі від звіра. Товару глядить домовик баган від багаття. Для багана роблять і у коровниках і кошарах маленькі ясла, кладуть туди свіже сіно і з тих ясел дають сіно коровам, як вони теляться. У тих яслах живе баган. Як покровителя хатнього добра на Білій Русі звуть домовика клієцніком, от клеть хишка. Бардзей боржій до клєцника, коли грошей нема, каже приказка. На Подолі звуть домовика скарбником. Скарбник живе вій багачів і стереже їхнього добра. І часом злодій, простягнувши руку до хазяйського добра, стає стовпом, і скарбник держить його на одному місці, доки не прийде хазяїн, за що хазяїн мусить віддати свою душу чортам. Домовик – то індійський бог Агні, грецька і римська Гестія і Веста, або пенатий лар давнього українського народу. В індійців Агні був богом блискавки або просто огню, так як давні народи дивилися на земний огонь, як на украдений на небі і перенесений на землю. Індуси мали Агні за господаря в хаті і в сім'ї.
Він обороняв сім'ю від усякої напасті, дбав про господарське багатство, про харч, щастя і мир сім'ї господаря. Греки і римляни боготворили хатній огонь і піч в образі богині Гестії, Вести, і звали її господиною в хаті і сім'ї. Піч була колись алтарем Гестії, а коло печі або на печі стояли пенати і лари, як хатні боги, і домовик, котрий любить жити у печі і у каглі, був богом печі і хатнього огню. І тепер народ на Україні дуже поважає огонь як царя, як янгола, як святого і слугу Божого. Огонь святим мститься, як його не шануєм. Господь на небо вознісся, за Господом і слуга його, святий огонь, женеться. Народ має за гріх гасити пожежу від грому, плювати на жар, щоб не поприщило губів, замітати жар на припічку нечистою ганчіркою або деркачем. Розказують, як два огні розмовляли між собою, і один жалувався, що хазяйка не шанує його, замітає з замазаним віником. Після того в тієї хазяйки згоріла хата. Піч поважають, бо, кажуть в приказках, сказав би та піч у хаті, печ у хац, як хтось хоче розказувати щось стидне або негарне. Є багато народних обрядів, що стосуються до печі, як до центру господарства і до Бога печі. На заслонці від печі загодовують кабанів, виносять шматок хліба, куплені корові, на помилі лопаті садовлять дітей, як виливають на голові переполох. Кума зав'язує пелюшки з хлібом і сіллю в шматочок печини, несучи дитину до хресту. Молода при старостах повинна сидіти коло печі і колупати піч. А місцями молода сидить при старостах на печі і злазить з печі тоді, як тільки схоче вийти заміж, ніби покидаючи своїх пенатів і пристаючи до інших. Сюди ж стосуються й приказки: ні богові свічка, ні чортові кочерга, чужих богів шукає, а своїх дома має. На Україні не знаходимо слідів віри в домовиків, як душ померлих предків, хазяїнів дому, як вірить великоруський народ. Одне тільки слово «цур тобі, пек тобі». По аналогії з великоруським «чур», як там звуть домовика, от «щур», як у слові «пращур», трохи натякає на щось похоже, а синонім слова «цур», слово «пек» може затвердити при тому гадку, що домовик то був давній бог печі, український пенат. Тепер народ зве домовиків просто нечистою силою, чортами, і вірить, що домовики стали на світі тоді, як Бог дозволив старшому чортові натворити собі слух, вмочивши палець у воду і стріпнувши ним. Чорт натріпав багато чортів, і вони розлізлись домовиками по хатах та по горницях. Тут народ приточив міф про чортів до домовиків і перетасував їх між собою. Дідьки. Український народ у своєму світогляді змішав давній поганський погляд на темну силу з християнськими образами чортів. А з цієї мішанини народився в народній фантазії новий тип темної демонської сили. Чорти тепер у народній фантазії щось середнє між русалками, полісунами і домовиками. Дідьки більш від усього водяні духи. Давній народний переказ виводить їх із моря. Як Бог создав небо, як була тільки вода і не було ще землі, сатана сидів у піні і пищав. Бог взяв його з піни і звелів йому сіяти каміння, а сам почав сіяти землю. Сатана насіяв каміння, і воно виросло аж до неба. З того часу стали на землі гори. Бог дозволив сатані создати собі помагача, раз стріпнути пальцем, помочивши його у воді. Чорт тріпнув раз і побачив позаду себе таке страховище, як сам. Тоді він натріпав собі багато чортів, схотів стати на рівні з Богом і для того звелів чортам збудувати високу башту. Як тільки вони повилазили туди, Бог звалив стовпа, і чорти 40 день і 40 ночей летіли і попадали. Хто в воду став водяником, хто в ліс став лісовиком, хто в болото став болотяним,
хто в очерет став очеретяником, хто у поле став польовиком, хто в хати став домовиком. У цій дуалістичній, безперечно персидській формі міфа про Ормузда і Ерімани, що перейшла через Меніхейську і Богомільську єресь на Україну, ми бачимо, що чорт стояв на рівні з Богом, як темні зимові сили натури стоять на рівні в боротьбі з світлими літніми силами. Дідьки взялися з води, бо вони образи грізних чорних хмар, котрі розбиває громовик і розливає по землі темними дощовими потоками по всіх усюдах. З цієї причини вода буває найлюбішим чортячим місцем, і вода нечиста, темна. Болота з багном, ковбані під греблями, повні гною і грязю. Чорти вночі вилазять з води, сідають на греблях, під мостами і на мостах, гуляють у млинах і у фабриках, в очеретах, в лісах, часом сидять у старих руїнах хат і тим нагадують свого родича домовика. Чорт з'являється людям чоловіком, дуже поганим, мохнатим, з собачою мордою, з цапиними ріжками, з цапиною бродою і ногами. В нього куций хвіст, довгі руки з позирями на пальцях, лице чорне, ніс довгий, зуби вискорені, очі червоні, огневі. Часом чорт показується людям паничем, німцем, ляшком у куценькому фраці, з-під котрого теліпається невеликий хвіст, у німецькому брелі, з-під котрого стирчать ріжки. Чорт прикидається звіром, птицею, собакою, цапом, півнем, бараном, часом помершими людьми, навіть священником, аби тільки піддурити чоловіка. Розказують, як один чоловік вертався з весілля і на греблі побачив священника. Він підійшов під благословення, а священник зареготався і щез. Раз чоловік продав вівцю на базарі і вертався ввечері додому, коли дивиться, аж його вівця ходить по дорозі. Чоловік піймав її та й каже: «Бідна моя овечка», а вівця вирвалася з рук, зареготалась та й собі каже: «Бідна моя овечка». Другий чоловік, вертаючись з базару, знайшов на дорозі зв'язаного півня, привіз додому, посадив під піч і жде, поки він заспіває. Прийшов же час співати, а півень не співа. Чоловік засвітив світло. Коли гляне, аж перед півнем лежить золото та срібло. Він тоді одні з півня кинув з мосту в воду. Захвилювала річка, схопився вітер і трохи не звалив чоловіка з мосту в воду. Вернувся він додому і знайшов тільки смолу, де лежало золото та срібло. Чорт з'являється часом і урядником. У таким образі, кажуть, він приходив вночі до одного слабого чоловіка, щоб написати йому духовну. Розказують, що чорти, перекинувшись панами, затягували до себе людей, а найбільше музик, приводили їх у розкішні палати, заставляли грати цілу ніч, давали їсти й пити, танцювали цілу ніч і щедро платили червінцями. Але як тільки заспівали півні, все щезало, і піддурений чоловік лежав у пущах, у нетрях, у болоті. Замість грошей в кишені були черепки. Розказують, що чорти показуються часом і в церкві, вишкіряють зуби з вікон уночі. Чорти женяться, справляють весілля по-панськи, родять дітей і ніколи не вмирають. Чорти мають незліченну силу грошей, та все золотих. Щоб розбагатіти, то треба дати чортові записку на свою душу, написавши її своєю кров'ю з мізинного пальця. Одному чоловікові чорт насипав повен льох золота. Про того, хто швидко забагатіє, народ каже, що він накладає з чортом і зве таких людей фармазонами. З чортами накладають мірошники, знахарі й відьми. Чорти приходять в образі мерців до тих жінок, що притужать своїх чоловіків. Літають до дівчат прилесниками, приймаючи на себе образ тих хлопців, за котрими дівчата дуже побиваються в розлуці. Чорти з'являються і в вихорах, і треба на тому місці, де крутиться вихор, застромити ножа, що ним ріжуть свячену паску, то на землі буде кров. То одежу полотно, що вхопить вихор, обдають на церкву, бо покрутить того, хто її носитиме. В градових хмарах пищить чорч. Як іде дощ при сонці, то кажуть,
що з відьмою жениться чорт. З усіх показаних фактів ми бачимо, що чорт то водяний дух, то образ чорних негарних осінніх і зимових хмар, сумних і грізних. Чорти то ті самі темні сили, що в колядках звуться жидами та давнім звірем Туромоленем. Тимто народна фантазія дає чортам місце на землі нечисте, гнояне і болотяне, так як од осінніх і зимових дощів стає на землі грязь і болото. Сатана радився з ними на морі, а море на язиці міфології – то небо. У тих краплях з пальця сатани, з котрих сталися усі чорти, легко впізнати те з'явище, як з одної хмари розростаються другі хмари і застеляють усе небо, або як з одної хмари без ліку сипляться дощові краплі. Чорт пищав у піні, свистить у градовій хмарі, як свистять і виють осінні й зимові вітри, а його охота танцювати під музику пригадує рух хмар на небі і показує, що він належить до категорії водяних духів, русалок і мавок. Кажуть, що чорти вилазять вночі з води і співають пісень, як і морські русалки, а люди підслухають і вчаться. Любов чортів до музики і пісень натякає на шум хмари дощу, на свист вітру. Тимто кажуть, що свистіти в хаті гріх, бо свистять тільки чорти, а свистом можна прикликати чортів. Звіриний образ чорта з рогами, з хвостом, з шерстю показує його давніший образ міфічного Тура-оленя з 9 рогами. Чортові гроші, чортове золото, срібло і багатство – то блискавка, захована в хмарах, або та плодюча сила дощової води, котра хоч і захована в чорних болотяного цвіту хмарах, все-таки сипле на землю багатство, урожай хліба. У народних оповіданнях чорти розливаються смолою, як тільки вдарить їх грім. Та смола – то темна дощова вода, чорна грязь від дощу в осені або зимою. Треба пам'ятати, що в народних оповіданнях чорти виходять не такі лихі і страшні, як їх показує християнство. Видно, що народ ще не зовсім притулив до їх моральний елемент і дивиться на них як на стихійних духів. Чорти собі веселі, жартовливі, танцюристі, реготуни, люблять доріти, як веселі пани давнього часу, підводячи чоловіка, як кажуть, під монастир, але ніколи не шкодять серйозно. Звідтіль і вийшли приказки, не такий чорт страшний, як його малюють. Чорт не такий лихий, лиш його люди на зуби взяли. І чортові часом треба свічку поставити. В українських казках чорт скрізь описується дурненьким, його доють навіть молодиці і баби. Є казки, де чорт описується добрим. В одній казці розказують, як парубок пас товар коло ставу, і побачив, що вовк закрадається до якогось сонного чоловіка і хоче його з'їсти. Парубок крикнув, вовк утік, а чоловік пірнув у ставок. Потім, як парубка вловили песиголовці і хотіли зарізати, той чорт визволив парубка, набрав для нього у песиголовців грошей, ще і на своїй спині привіз його додому. Доля і злидні. Народ вірить, що доля буває лиха і добра. Лиха доля часом зветься недолею або бідою і злиднями. У кожного чоловіка є своя доля. Вона родиться разом із чоловіком. Мати дає дитині долю, так само, як дає життя. Породила мене мати в нещасну годину, дала мені злую долю. Де ж її подіну? От чого ж ти, бідо, за мною вчепилася? Я з тобою безталанний, з тобою родилася. Ой, чого ж ти, бідо, за мною в'язалася? Я з тобою безталанний, з тобою вінчалася. Доля не odходить від чоловіка до самої смерті. Вона з ним вінчається, ходить за ним слідком, куди ступить він ногою. От долі не можна ні втекти, ні сховатись. У піснях співається, що дівчина хотіла откаснутися від лихої долі. Проклинала її, щоб вона втопилась, щоб вона заблудилась у лісі, і доля каже, що вона вчепиться їй на шию, як вона прийде купатись, що вона знайде її в лісі, як вона прийде калини ламати.
Долі не можна ні завести, ні продати. Вона дожене і сяде на віз. Доля буває жіноча і чоловіча, і показується в образі парубка і дівчини. Розказують, як було собі два брати, менший багатий, а старший убогий. Раз старший став у меншого жати за сніп. Жне він та жне, коли дивиться, аж на полі ходить якась дівчина в дранті, неначе старчиха, висмикає з його зароблених снопів більші колоски і втикає в братові снопи. «Хто ти така?» – питає її старший брат. «Я, – каже, – доля твого брата. Він лежить та спить, а я день і ніч роблю на нього і буду робити до самої смерті. Гляджу його дітей, кроплю його поле, його род росою, заганяю рибу в його волок і бджоли в його вулики, доглядаю його товару, надаряю щастям його сім'ю. А твоя доля нічого не робить. Гарно вбирається, співає пісень і тепер ондечки лежить під грушею. Що ж мені робити, щоб моя доля була така робоча, як і ти?» – питає чоловік. «Піди, – каже вона, – чоловіче, візьми кия, закрадься поза грушею та бий, скільки влучиш, приказуючи, оце тобі лиха доле за те, що ти не хочеш на мене робити». Старший брат вибив києм свою долю і з того часу став багатшим від брата. Так само розказують про двох братів, де доля показується в образі парубка. На долю, який розуміє народ, не можна дивитись як на абстракцію щастя і нещастя в чоловічому образі. Доля – то міфічний образ. То давня фортуна. В образі долі і недолі народ показує свій погляд на непереможну силу сліпого щастя, сліпої сили натури. На такі випадки в житті, проти котрих сам чоловік нічого не вдіє, хоч би він горював і працював день і ніч, як співають у пісні «Другі люди роблять і в жупанах ходять, а я роблю дбаю і свити не маю». Так дивився народ на сліпе щастя в тому давньому становищі, коли він ще не добачав собі сили волі, сили розуму, чим би він міг притягти до себе добру долю і збутись недолі. І та непереможна, невидима сила здавалася йому істотою, на котру він робить, котра відбирає від нього всі достатки, а його самого заставляє в бідності. І багатий робить, і вбогий робить, але нічого немає. І вбогий думав, що якась сила настачає багатому грошей і всякого добра, чи в образі дідька, чи домовика, чи доброї долі. Тимто в приказках кажуть, чом йому не пить, коли його доля не спить. Лежень лежить, а Бог для нього долю держить. Без долі хоч за пана, і пан скупиться. Дитина спить, а доля її росте. У долі і недолі можна бачити і економічний вплив на народну фантазію. З давніх давен простому народові усе приходилось робити на панство. Усе приходилось платити гроші. І можна сказати, що панство і було та лиха доля народу, що тільки лежала, гарно убиралась, співала пісень та спала в холодку, відбираючи собі всю користь з народної праці. Тимто народ лютує в оповіданнях на лиху долю, готовий бити її києм, тоді як він не надаряє киями ні одного міфічного образу. Ні русалок, ні домовиків, ні навіть чортів, вважаючи на них, як на не дуже шкодливих. До долі дуже близькі злидні. Злиднями звуться маленькі істоти, що заводяться в хаті. Де вони засядуть, у тій хаті чоловік збідніє, хоч би він був найбагатший. Розказують, як раз убогий брат наловив риби і поніс багатому на іменини. Багатий брат подякував, але нічого не дав. Іде убогий додому та й журиться, а проти нього йде дід та й питає, чого він сумує. Та насіло лихо, каже убогий. То продай мені те лихо, каже дід, і дає чоловікові капшук грошей. Убогий зараз купив собі за ті гроші нову хату, а стару покинув, ще й запер. Раз жінка каже убогому, недобре ми зробили, що покинули в старій хаті жорна, піди та забери. Приходить чоловік до хати, а звідтіль хтось каже до нього, бач, який став багатий, та й покинув нас. Хто ж ви такі, питає чоловік, ми твої злидні. Візьми нас із собою. Добре, каже чоловік, тільки донесіть мені на своїх плечах жорна.
Забрали злидні жорна та й пішли. Тільки що зійшли на міст, а чоловік як пхне їх з мосту, так вони всі і потопили. Злидні – то розколотий образ недолі. Як говорять у приказці, не сама біда ходить, а з дітками. Злидні – то діти лихої долі. Вони живуть у хаті під піччю, як центром хатнього господарства. Добра доля. Да йди за мною з печі пламенем, з хати каменем, каже на Поліссі молода, покидаючи батьківську хату. Відьми і відьмаки. Відьми і відьмаки – то півміфічні істоти. З того часу, як народ почав забувати міфічну старовину, почав мішати міфи з життям, з того часу він багато дечого приніс на землю, що діялось на небі. Народна фантазія переробила чисті міфічні образи відьом на звичайних людей з незвичайної сили знахарства, але всі прикмети відьом і відьмаків показують на їхній давній чисто міфічний небесний образ. У народних оповіданнях відьми і відьмаки відтворяють наднатуральні діла. Держать у своїх руках дощ, град, росу, хмари і вихрі, крадуть з неба зорі і місяць, літають на повітрі, на лису гору і справляють там з чортами чудні ігрища, перекидаються звірами, клубками і іншим способом. Всі такі прикмети показують, що відьми і відьмаки – небесні образи, перенесені на землю пізніми часами на людей. Самий образ, сама фігура відьм показує, що вони не прості жінки. Відьми бувають родимі і вчені. Родимі відьми мають невеличкий на 2 пальці хвостик, а як вони відьмують, то в них виростає хвіст, як у собаки. Вони багато знають, але нікому не шкодять і навіть допомагають людям своїм знахарством. Про одну бабу в Стеблеві Канівського повіту розказували, що вона родима відьма, багато знає, але нікому не шкодить. Раз вона серед літа вилила в ночовий чавун окропу, і окріп замерз, як зимою на морозі. Учені відьми бувають лихі. Серед ночі вони розпускають по плечах коси і в одній довгій білій сороці йдуть доїти корів. Такий образ відьми з розпущеними косами, у білій сорочці з хвостом, з сідилком та з дійницею в руках нагадує образ водяної німфи-русалки з розпущеними косами і в білій сорочці, або міфічної білої дівчини, котра гасить палаючи діброву водою з цебра та решета. Відьма – то образ німфи небесної води, перенесений на землю в побутове життя народу. І хмари бувають шкодливі і нешкодливі, вважаючи на те, чи сиплять вони літній дощ чи град та сніг. Сама літня хмара може сипнути на землю серед літа льодом, як родима відьма обертає літом окріп у лід. Перша прикмета відьом та, що вони крадуть з неба дощ і росу і держать їх у себе в горшках у хаті або у коморі. Розказують, що одна відьма сховала дощ у горшку під покуттям. Раз відьма пішла у поле, а дома покинула наймичку і веліла їй не зачіпати горшка під покуттям. Наймичка не втерпіла, розв'язала горщок і чує звідтіль голос: «От буде дощ». Не встигла вона вискочити в сіни, а дощ лє, як з відра. Коли се прибігає з поля хазяйка, тільки вона накрила горщок, дощ зараз перестав. «Якби ще трохи постояв відкритий горщок, то дощ затовпив би все село», – сказала відьма. Про другу відьму розказують, що в неї у коморі стояли якісь позав'язувані діжки. Як відьми не було дома, наймичка пішла і порозв'язувала діжки. Звідтіля так і полізли жаби, ужі і всякі гади. Піднявся страшний шум, налетіли чорні хмари, зашумів вихор і полив страшний дощ. Відьма прибігла, повкидала гади в діжки, знов позав'язувала, і дощ зараз перестав. Те саме розказують і про відьмаків. Один знахар жав на полі з другими жінцями. Було жнива серед дня, насунуть чорні хмари, жінці кидаються зносити снопи, а він собі ні гадки. Жне, та каже, не буде дощу, і хмари проходять без дощу. Раз знайшла страшна хмара. Коли се їде до знахара на чорному коні чорний чоловік і каже йому: «Пусти».
Не пущу, каже знахар. Було не набирати так багато. Чорний чоловік щез, хмари посизіли і побіліли. Жінці думали, що от-от посиплеться град. Коли це іде до знахара другий чоловік, увесь білий, на білому коні, кричить: «Будь ласка, пусти, бо не видержу». Знахар підвів голову та й каже: «Та вже йди, тільки на той байрак, що за полем». І над байраком зараз заперіщив град. Раз один чоловік робив на полі, коли дивиться, аж на нього летить вихор. Він ухопив сокиру та й кинув у вихор. Сокира вігналася у вихор, як у дерево. І він поніс її геть. Після того той чоловік заїхав на ніч у село до одного мужика. Він увійшов у хату, а в хаті лежить хазяїн і стогне. От чоловік і питає у дітей, чого то батько так стогне. А діти кажуть, що то батько скалічив себе сокирою. Коли дивиться він під лаву, аж там лежить його сокира. Чоловік догадався, що кинув сокирою знахаря та мерщій з хати. З цього усього можна бачити, що відьми і відьмаки мають владу над хмарами і вітром, що вони держать у своїх руках дощ, град, погоду і непогоду, можуть насилати засуху і неврожай. У давні часи відьми були одним із образів німф небесної води, а відьмаки були демоном вітру і хмар. Друга прикмета відьм та, що вони крадуть з неба зорі. Народ розказує про падаючі зорі, що їх крадуть відьми та ховають у глечики. Найбільше зірок крадуть відьми на праздник коляди і Купайла. Часто вони тоді крадуть і місяця, а як часом пустять яку зорю, то ловлять її плахтою. Розказують, що було село, де жило мало не 1000 відьм. Вони так багато покрали зірок з неба, що вже не було чим світити. Бог послав святого Андрія. Андрій ударив палицею, і все село з відьмами пішло крізь землю, і на тому місці стало болото. Вночі, як тільки поснуть люди, відьми виходять на двір у довгих білих сорочках з розпущеними косами, обводять руками зоряне небо, закривають місяць хмарами, і потім хмари заволікають усе небо. Зараз починається на дворі грім і блискавка, і відьми тоді біжать доїти корів. Вони так видоюють корів, що з дійок разом з молоком дзюрчить кров. Часом відьми заганяють місяця в хлів і при його світлі доять корів. З цього всього можна пересвідчитись, що відьми – то давні образи хмар, що собою закривають зорі і місяць від людського ока, і як почнеться грім і блискавка, то з небесних корів хмар дзюрчить дощ. Третя прикмета відьм та, що вони літають на Лису гору. Як тільки відьма хоче летіти на Лису гору, то приставляє до огню в горшку терлич зілля. Починає зілля кипіти, відьма скидає з себе сорочку, маже під колінами, під пахвами якоюсь мастею, сідає верхом на помело або на кочергу, хапає в руки мечик від терлиці або від бетельні і летить через вивід на Лису гору. Лисих гір, куди злітаються відьми, показують багато, і в самому Києві, і нижче Києва понад Дніпром. На Лисій горі над відьмами верховодить відьмак. При світлі багаття відьми починають гуляти, танцювати, граються у війну, кидаються одна до другої з мечиками і приказують «утну та не дотну». Як тільки заспівають півні, відьми сідають на кочерги і помила, і вертаються додому. Розказують, як один москаль, ставши на квартирі у відьми, підглядів, як його хазяйка, зробивши свою відьмачу операцію, шугнула через комин у вивід, хопивши в руки мечика від терлиці. Цікавий москаль приставив до огню те саме зілля. Зілля почало кипіти, і москаль почув, що його щось піднімає вгору. Він помазався мастею, вхопив в руки тесака і шугнув у вивід на Лису гору. Оглянувся москаль, аж він сидить на горі серед відьом і між відьмами. Зараз впізнав свою хазяйку. Він злякався і сховався за камінь. Дивиться він, аж відьми почали прискакувати одна до другої з мечиками, приказуючи «утну та не дотну». Москаля розібрала охота. Він не втерпів, вискочив з-за каменя, кинувся з тесаком на відьму і крикнув «а я утну та й перетну».
як махне тисаком, та й одрубав своїй хазяйці пальця. Відьми розлетілись, прилетів москаль, прилетіла й хазяйка, і ввійшла в хату нишком, але зате вона виссала з нього кров, і він умер. Відьми не тільки самі літають, але можуть поробити, що й другі люди літатимуть. Як тільки відьма любить якого парубка, або сердита на кого, приставляє до огню зілля, зілля починає кипіти, і чоловік здіймається з місця і летить. Кипить зілля помаленьку, чоловік летить низенько. На половині лісу і часом може розбитись. Кипить зілля дуже, чоловік летить високо, вище від лісу. Чоловік летить і все кричить «пити, пити». Його можна садить, заткнувши в землю ніж, що 7 літ ним ріжуть свячену паску. Літання відьом на Лису гору так само доказує, що відьми давні образи хмар, що літають по небу. Огонь в печі, багаття на Лисій горі – то символ небесної пожежі в час дощу і грому, як блискавка ніби запалює небо. Само тирлич зілля, як і папороть – емблема блискавки. Сама гра в війну з мечиками нагадує війну громовика в час дощу і грому серед вогню і диму. А Лиса гора – то образ неба, то та скляна гора, на котру в казках лізуть богатирі і змії. Ще й тепер сибірські тамани звуть небо «Отець Лисе небо». Відьми злітаються на Лису гору на коляду, проти Великодня і на Купайла, у той час, як буває в природі повертання сонця на літо, на весну і на зиму. Професія відьом – доїти корови. Відьми заправляються в цьому ділі на Великдень і на діяння вночі держаться в церкві за замок, бо весною одмикається земля і вода. Відьми доїть корови і просто і наднатуральним способом. Скільки відьма може збагнути оком, там вона має силу навести голод і підняти молоко від корів. Яку корову вона встигне видоїти на Благовіщення і на Юрія, то буде вона доїти здалека, коли схоче. Заб'є кілок в одвірок коло дверей або в стовп у хижці, і тільки одіткне, то й потече молоко. Одна наймичка служила у відьми, пішла в хижку і одіткнула кілок. З дірки потекло молоко, а потім почала текти кров. Наймичка злякалась і забула заткнути кілок, поки не прибігла хазяйка і не заткнула кілка. Часом відьми доїть молоко прямо з стріхи, підставивши дійницю. Відьми ссуть і кров. Один наймит підгледів, як до його хазяйки раз зібрались відьми, напали на сонного хазяїна, висили з нього трохи крові і напекли з неї коржиків. Відьми перекидаються з собаками з довгим вим'ям, кішками, жабами і навіть клубками. Один чоловік піймав відьму, а вона перекинулась жабою. Чоловік махнув сокирою і одрубав жабі 2 пальці на нозі. А другого дня довідався, що його сусіді одрубані 2 пальці на нозі. Один наймит, прокинувшись сонним, підгледів, як його хазяйка мазала сметаною пироги. По лумиску не стало сметани домочати пирогів. Хазяйка каже: «Скаку, хорябухо, дай мені сметани». З-під полу вилізла здорова жаба. Хазяйка підставила полумисок, і жаба наригала повний полумисок сметани. Розказують, що відьми на Юрія збирають у цідилку росу і видавлюють вже в молоко, а сусідські корови зостаються без молока. Такий спосіб доїти корови і добувати з жаби сметану, а з роси молоко, показує, що в давні часи відьми були богинями хмар, з котрих доїли небесне молоко і сметану дощ, так як індійський громовик Індра любив доїти небесні корови, хмари і посилати їх молоко на землю, а перекидання відьом звірами, жабами, огневими клубками і навіть огневими зміями нагадують зміну форми хмар на небі, одвічених блискавкою. Упирі і вовкулаки. Упирями бувають знахарі і вовкулаки. Упирі родяться від чорта й відьми. Як каже народна приказка: «Упир і непевний, усім відьмам родич кревний».
Упирі бувають і живі, і мертві. Живого упиря легко пізнати, в нього лице дуже червоне, неначе налите кров'ю, і він дуже любить пити горілку. Упереві дуже важко вмирати, він мучиться і конає кілька день, закриває очі і рот, лежить зовсім уже мертвий, але знову лупає очима, розкриває рота, дише і знову замирає. Кажуть, що одному дідові упереві, щоб він скоріше вмер, заливали очі і рот топленим воском. Але упир, полежавши трохи ніби зовсім вже мертвий, знов лупав очима, роззявляв рота, і топлений віск відлітав з очей і рота. Щоб упир скоріше вмер, кажуть, треба зірвати дошку з стелі. Як тільки він умре, то зараз підіймається коло хати страшний вихор, чорти хапають упереву душу і несуть у пекло. Мертвий упир лежить на лаві червоний і поглядає одним оком. Як його поховають, він не гниє в домовині. Лежить червоний, і в нього виростають пазурі на пальцях і довге волосся. На уперевій могилці буває дірочка або пора, куди він вилазить мишею або ящіркою в глупу північ. Ходить по хатах і все кров з людей, а найбільше з маленьких дітей. Упир ходить через зачинені двері або прогризає залізними зубами дірку в дверях. З кого упир виссе кров, та й швидше вмре. Кажуть, що треба потрусити в хаті попелом або тертою сіллю, то зостануться сліди від його ніг на долу. Як тільки заспівають півні, упирі тікають на кладовище в домовину, а як опізняться, то падають додолу навзнак. Упирі не тільки суть з людей кров, але держать у своїх руках дощ, насилають засуху і неврожай. Щоб упир перестав шкодити, кажуть, треба откопати упиря і пробити його за одним разом осиковим кілком в груди або в спину, або забити осиковий кілок просто в могилку. Як упир і потім не перестане ходити, то треба його викопати і спалити. Недавно в Таращанському повіті в засуху народ викопував одного старовіра. Його били по голові, лили на нього воду з решета, приказуючи «давай дощ». Розказують, як одного упиря викопали і вкинули вогонь з осичини. Тільки що схопилося полум'я, упир лопнув, з нього полізли гадюки, черви, полетіли сороки й ворони. Люди обступили багаття з мітлами, лопатами, кочергами і загрібали всю нечисть, вогонь, щоб упир не виліз яким-небудь черв'яком або гадюкою. Прикмети упиря такі самі, як і прикмети відьми. Упирі люблять ссати кров, а за життя люблять дудлити горілку, як відьми люблять доїти, а часом і ссати молоко з корів або доїти, і кров. Вони крадуть дощ, насилають засуху, перекидаються звірями і птицями так само, як і відьми. У домовині в упирів росте довге волосся, як і відьми люблять розпускати по плечах коси. В упирях ми бачимо півміфічну істоту, так само, як і відьми, тільки в чоловічому образі, від чого народна фантазія тільки трохи змінила поетичні фарби. Упир – то демонічний образ хмари, то сам демон хмари, що висисає з неї дощ, змінюється на всякий спосіб і пропадає зовсім у небесному огні у блискавці. На Червоній Русі засуху і холеру палили упирів, і відьом навіть на терновому вогні, а терновий огонь – то символ небесного огню, блискавки, і грає чималу роль в українській міфології. Сам вихор, що хапає упереву душу, показує, що упир ніхто інший, як сам демон вітру і хмар, втілений в образі червономордого п'яниці-знахаря. Міф про вовкулаків не розвивається гаразд у народній фантазії. Кажуть, що вовками прикидаються самі знахарі, а часом обертають вовків-порубків, на котрих вони сердиті. Зустрічаючи людей в лісі або в полі, вовкулаки не рвуть їх, а тільки жалібно дивляться їм в очі. Як їм хто кине хліба, то вони їдять, а овечок тільки душать, але не їдять. Хто догадається і назве вовкулаку людським іменням, то він зараз знов стає чоловіком. Кажуть, що вовкулаки суть кров, як і відьми. Віра в вовкулаків є у всіх індоєвропейських народів, а поляки навіть вірять, що люди стають вовкулаками 2 рази на рік – на коляду і на Купайла.
тоді саме, як відьми збираються на Лису гору. Вовкулаки належать до одного міфічного типу з відьмами, відьмаками і упирями. Вони півміфічні істоти, стоять на переході від зооморфічних до антропоморфічних міфічних образів хмар. У народній міфології хмари часто описуються як череда вовків, а святого Юрія народна фантазія настановила пастухом вовчої череди, перенісши на нього прикмети громовика, як пастуха небесної череди. Пантеїзм в українській міфології, метаморфози, сотворення світу, мирове дерево дуб, слід дуалізму, сотворення людей. Метаморфози. Пантеїстична релігія дає широке місце для народної поезії. Вона сповняє весь світ, небо і землю богами, дає життя в фантазії чоловіка мертвій натурі, дає мисль, язик, голос зорям, сонцеві, місяцеві, лісам, квіткам, птицям і звірям, тоді як монотеїзм однімає од усього життя і дає йому тільки Богові та людській душі. Перед єврейським Єговою все мусить дрижати, вмирати від одного його лиця. Перед ним усе смерть, і в ньому тільки життя, тоді як пантеїстична релігія робила з світу якийсь чарівничий храм, повний життя, повний всякого дива, де все думало і говорило на рівні з чоловіком і богами. Давня українська пантеїстична релігія була причиною, що народна українська поезія розкішно розвивалася за поміччю розкішної природи і багатої народної фантазії. Пантеїзм був причиною метаморфоз поетичного обертання людей в дерева, квітки, зорі, у птиць, у звірів, які ми знаходимо в українській народній поезії. Деякі метаморфози дуже похожі на грецькі і римські, і тим затверджують науку, що давня українська релігія була пантеїстична, коли чоловік, як мікрокосм, розпускається в частині натури, з котрої його виводила давня міфологія. Метаморфоз в українській народній поезії дуже багато. Є пісні, де описується, як дівчина Ганна розпливається і обертається в дерево, в траву, в росу і квітки. Раз Ганна винесла в поле двом братам обід. Обидва брати були нежонаті. Сівши обідати, вони дали сестрі держати коня. Ганна запримітила якусь неправду у братів і скочила в синє море. Потопаючи в морі, вона говорила, щоб у тому морі не брали води, не збирали піни, щоб на траві не зачіпали роси, у лісі не рубали берези, в лузі не ламали калини, не рвали терну та груш, бо в морі вода, Ганнина врода, на траві роса, то її коса. Її тіло стало березою, личко стало калиною, очі терновими ягодами, а душа грушею. У другій пісні Ганнина коса стає шовковою травою, тіло рибою, кров водою, краса лиця калиною, а душа яблучком. Метаморфоза Ганни в березу похожа на Овідієву метаморфозу німфи Дафни в лавр. Аполлон полюбив німфу Дафну, а вона не хотіла його кохати, бо думала назавше застатись з дівчиною. Аполлон погнався за нею і вже трохи не впіймав її, але її тіло зараз обросло корою, руки стали гілками, а коси лавровим листом, ноги вросли в землю, і вона стала лавром. Ніж про Ганну, як і про Дафну, нагадує купальську пісню, як брат зарубав сестру, посіяв її маковим зерном, і з неї виросло тройзілля. Тут ми бачимо, що якесь світле божество, найближче до богині Хмари, од неправди чи од кохання розпадається і обертається в природу. Таке саме обертання дівчини в дерево ми знаходимо і в інших піснях. Одна мати взяла собі невістку та не до любові. Вона вирядила сина в дорогу, а невістку послала в поле, щоб вона або зовсім вибрала льон, або й додому не верталась. Невістка не вибирала льону, заночувала в полі, а на світанку тополею стала. Син приїхав додому та й розказує матері, що бачив у полі таку тополю, що краще однеї на світі нема, бо вона без сонця сяє, без вітру листом колихає.
Мати звеліла синові зрубати ту тополю. Цюкнув він сокирою раз, з тополі задзюрчала кров. Цюкнув він удруге, тополя похилилась. А далі промовила, щоб він не рубав її, бо вона його мила. Метаморфоза невістки похожа на метаморфозу сестер Фейтона, котрі од жалю і побивання за братом стали лиственницями. Мати їх прибігла та почала здирати кору і ламати гілки, а з кори гілок закопотіли краплі крові. Явір став з парубка, котрого прокляла мати. Мати прогнала сина і прокляла, щоб він став явором, а його кінь каменем. Проклявши сина, мати схаменулась і пішла шукати його на ярмарку в місті. Вона питала про нього, заглядала всім у вічі і не знайшла. Вертаючись додому, вона стала під явором і зірвала гілку з дерева. Тоді вона з дерева почула синів голос, що на дереві листя, то його волосся й губи, дрібні гіллячки то його пальці, а його сивий кінь став каменем. У других піснях жінка проклинає свого чоловіка, і чоловік стає явором, а кінь його каменем. Вийшла жінка в поле жати, побачила явора і хотіла сховатись під явором від дощу. Тоді вона почула з явора голос свого чоловіка. В піснях часом вертаються в дерево разом козак і дівчина. Один козак утік своєю милою і ніде не міг повінчатись. Куди він не приїздив у село, ніде не заставав дома попа. І став козак на горі терном, а дівчина на долині стала калиною. Вийшли їх матері терну рвати, калини ломати, і обидві впізнали своїх дітей. Українська народна поезія дуже багато обертанням людей у квітки і зілля. Про квітки братик та сестричка українська пісня розказує, як один козак знайшов собі гарну дівчину і оженився з нею. Побравшись, вони почали розпитувати одне другого про свій рід. Козак признався, що він Попенко з Києва на прізвище Іваненко, а дівчина призналась, що вона з Києва Попівна на прізвище Іванівна. Тоді вони розійшлися по горах і стали квітками братик та сестричка. Брат став жовтим листком, а сестра синім. Хто вирве ту квітку, той спом'яне їх і помолиться за них Богу. У другій пісні тією квіткою обертається мати з дочкою. Одна молода вдова породила двох синів, дала їм сама імення Івана та Василя, поклала в корабель і пустила на море. На 18-му році пішла вдова по воду і побачила, що до берега припливають два молоді донці. Вдова сподобалась одному і пішла за нього заміж, а дочку віддала за другого. Довірившись, що донці її сини, вона стала синім цвітом, а дочка жовтим. Васильки виросли з хлопця Василя, котрого заманили русалки і залоскотали. Райдерево, м'ята і барвінок виросли з попелу, що зостався від 3 дівчат-сиріт. За те, що сироти не встигли золотої рязки на коноплях, мачуха спалила дівчат, і з того попелу виросло райдерево, м'ята і барвінок. Білі квітки виросли з розкиданого на полі попелу хлопця, котрого строїла сестра. Розмарин та лелія виросли на могилках Яничка і Ганнички. Були собі дві сусіди, мали собі дітей. Одна мала сина Яничка, друга мала дочку Ганничку. Вони так кохались, що навіть в церкві перекидались золотим яблучком. Та на лихо Яничкові мати не хотіла віддати Ганнички за нього. «Умру я, мамо, умру за Ганничкою», – каже Яничко до матері. «Не вмирай, сину», – каже мати. «Я звелю змурувати корчму, підуть люди до корчми, пустить мати й Ганничку». Ганничка просилась у своєї матері до корчми, одначе мати вилаяла її і не пустила. «Умру я, мамо, умру за Ганничкою», – каже син до матері. «Не вмирай, сину. Я звелю збудувати ремінний міст, а поїдуть пани і пані через міст, пустить мати й Ганничку». Збудувала вона і міст, а Ганнички все-таки не пустила мати. Тоді Яничкова мати збудувала церкву, а Ганнички мати не пустила й до церкви. Яничко вмер,
Його домовину понесли до церкви. Ганночка вирвалась із хати, вхопилась за домовину і собі вмерла. Тоді поховали їх коло церкви. Яничка по один бік церкви, Ганночку по другий. На могилі Яничка виріс розмарин, на Ганничиній могилі виросла лелія. Росли вони, виросли вище від церкви, та й схилились вершечками докупи. Ганну сина мати приставила драбину та й зрізала вершечки. Із схожим сюжетом є багато пісень на Україні і на Білій Русі, у котрих розказується, як мати не полюбила невістки, отруїла її, а син, побиваючись за жінкою, п'є отруту і сам вмирає. На їхніх могилах виростають явір та тополя або береза. В українських казках так само є доволі метаморфоз, в котрих, наприклад, душа вбитого брата приходить у бузинову дудочку, котра виказує про безвинну смерть брата. Душа дівчини Марусі, замученої уперем, прийшла у квітку, що виросла на її могилі. Один боярський син присадив її у вазон і поставив у себе у хаті. Вночі квітка заворушилась, упала додолу і стала чудовою дівчиною. В українській народній поезії людські душі обертаються яблуками і грушами. Душа дівчини Ганни, що втопилась у річці, стала грушею. У відомому на Україні оповіданні про одного гайдамаку душі його батька і матері і всіх убитих ним людей показуються як яблука на тому дереві, що виросло з сухої гілки, котру він посадив і поливав, набираючи воду ротом із ставка цілий свій вік. Українські метаморфози людей у квітки нагадують грецький метаморфоз. А конський царевич Гіацинт, ненароком убитий диском Аполлона, став білою з червоними крапинками квіткою гіацинтом. Афродита обернула любимого Адоніса квіткою анемоном, а нарцис, гордий своєю красою, закохався сам у себе і от сліз став квіткою нарцисом. Народна поезія дуже багата на обертання людей птицями і звірями. У піснях найчастіше описується обертання зозулею. Зозулею обертається нещасна невістка. Мати присилувала дочку вийти заміж на чужу сторону і заборонила їй 7 літ навідуватись до себе. Дочка згоря стала зозулею, прилетіла до матері, сіла коло хати і почала кувати, щоб мати почула і вийшла з хати. В декотрих піснях дочка обертається зозулею вже після смерті матері. Зозулею обертається і мати от туги за своїм сином. Вона прилітала на могилу свого сина і просила його подати з могили руку. Розказують, що зозуля і дятел були колись людьми, а після Бог так дав, що вони поставали птицями. Як хто прислухається до дятелиного гнізда, то почує, як дятел стогне, бо в нього болить голова від того, що він усе стукає носом у дерево. Зозуля і Соловейко сталися з близнят. Одна дівчина не послухала матері і пішла заміж за вужа. Діти породилися людьми, і мати привезла їх до села в золотій кареті, щоб охрестити. Почувши про те, мати побігла до царини і хотіла побити дітей. Тоді дочка побачила неминучу смерть та й каже: «Полетіть же, дітки, по світу пташками. Ти, синку, полети соловейком, а ти, дочко, зозулею». Соловейко пурхнув у праве віконце з карети, а зозуля в ліве, та й полинули по світу. Не стало і пані, тільки над шляхом виросла глуха кропива. На Бессарабі український народ розказує, що Бусов Чорногуз колись був чоловіком. Ще до колись давно, з початку світу, Бог дав чоловікові зав'язаний мішок та й каже йому: «Гляди ж, не розв'язуй мішка і не дивись у мішок, та однеси його і вкинь у воду». Чоловік не втерпів і розв'язав мішок. Звідтіль полізли жаби, вужі, гадюки, ящерки, і з того часу стала на світі та нечисть. Тоді Бог обернув того чоловіка чорногузом і звелів йому їсти ту нечисть, щоб їй не дуже багато плодилось на світі. Це оповідання дуже нагадує грецький міф про скриньку Пандори,
першої жінки на світі, котрій Бог дав скриньку і заборонив її odчиняти. Пандора не втерпіла, odчинила скриньку, і звідтіль пішло на світ усяке лихо. Голуб був колись хлопцем, у діда і баби була дочка і син. Вони любили дочку, не любили сина і зарізали його. Дочка закопала братові кісточки під столом, поливала їх, і з них вилинув сизий та волохатий голуб, сів на жерці та й розказав, що його зарізали батько та мати. Є в народі оповідання, як з людей поставали звірі. Так ведмідь був колись мірошником. Колись давно, як Бог з Петром ходили по землі, мірошникові заманулось злякати Бога. Він вивернув кожуха, надів і сів під мостом. Увечері, як Господь ішов з Петром через міст, мірошник вискочив з-під мосту та й заревів, поведмедячи. «Бодай же ти ревів однині до віку», – сказав Бог. От тих слів кожух приріс до мірошника, і він став ведмедем. Розказують, що ведмедями поставали злий чоловік і його жінка, що вдяглися в вивернуті кожухи і хотіли з-під мосту злякати Петра і Павла. Мотив обертання людей ведмедями дуже нагадує причину, за яку Бог Вакх обернув тіренських корабельників рибою. Бог Вакх просив їх завести його на острів Наксос, а вони піддурили його і завезли в інше місце. Зате у них виросли хвости і пера, і вони поставали рибою. Часто трапляється чути між народом, як люди ставали вовкулаками. Один наймит раз підгледів, як його хазяїн перекинувся за клуною через пеньок, став вовком та й побіг у ліс. Наймит і собі перекинувся через той пеньок, став вовком та й побіг у ліс. Довго бігав він з вовками, та вже й не знає, як йому знов стати чоловіком. Хоч він було і прибіжить на тік, і жалібно дивиться хазяїнові в очі, так собаки зараз і проженуть його в ліс. Але хазяїн таки догадався, перекинув його через пеньок навпаки. Він знов став парубком та бух хазяїнові в ноги, а сам став худий, як дошка, і увесь пошарпаний собаками. Розказують, якраз чоловіки заночували у чагарях. Полягали вони спати, аж чують, щось за возом зітхає по-людськи. Другого дня поїхали вони додому, коли оглянуться, а за ними біжить вовк, худий, як дошка, та дивиться йому в вічі так жалібно, аж на віз голову кладе. Чоловіки кинули йому м'ясо, він не їсть. Кинули йому шматок хліба, він ухопив і побіг у чагарник. Приїхали вони додому, а їм один дід і розказує, що на селі пропав один парубок і став перегишкуватим вовком. На Білій Русі розказують, що на одному весіллі чарівник обернув чоловіків вовками, жінок сороками, а молоду зазулею. Є в народі на Україні слід віри в перехід людських душ по смерті. Одна знахарка підгледіла, як маленька дитина встала з колиски, стала маленьким бородатим дідком, виїла всю страву в печі, з горшків і знову лягла в колиску. Дідок признався, що він уже був і рибою, потім зробився пташкою, комашкою і звіром, та й знов став людиною. В описаних нами метаморфозах ми бачимо, що головним мотивом найзначніших метаморфоз була якась неправда, якесь нещастя. Дівчина Ганна потопає в морі і розпливається в натурі від великої якоїсь неправди двох нежонатих братів, про котру не згадує пісня. Іваненко і Іванівна стали квітками від того, що зробили шлюб не по правді. Син став явором, бо його прокляла мати. Дочка прилітає до матері з зозулею, бо втікає від гіркого життя на чужині. Сироти стають зіллям від рук лихої мачухи. З Яночки і Ганнусі виростають Розмарин та Лелія, бо їх карала лиха мати, і їхня любов була нещаслива. На могилі безвинно вбитого хлопця виростає калина, і з неї дудка грає про безвинну смерть. У тих метаморфозах один мотив – неправда і безвинна смерть молодої гарної дівчини і хлопця, а їхні лихі вороги не чужі, а своєрідні.
Такий головний мотив метаморфоз похожий на ту причину, від котрої світлий Бог, замучений темними силами, не зовсім чужими для нього, а рідними силами однієї натури, змінюється в інші форми, розпливається в частини природи, мотивом прикидання людей звірями, котра дуже воюється в народних казках, була зміна форми хмар на небі, як ворогів світлого Бога. Метаморфози української народної поезії мають корінь у давній пантеїстичній релігії. Коли сам Бог світа розпався і став миром, той чоловік, як мікрокосм, так само може змінюватись на всякі форми. Змінюючись на інші форми, чоловік тільки вертається в рідні для нього форми мирового життя, звідки його вивела на світ сила життя. У давні часи чоловік не одрізняв себе від звірів, від птиць, навіть від дерева і квіток, і дивився на природу, як на самого себе. І тепер народ вірить, що всі звірі і птиці колись говорили людською мовою. Розказують, що один чоловік вночі перед Різдвом підслухав у загороді, як віл сказав волові: «Лягаємо спати, бо завтра будемо хазяїна ховати». Чоловік так перелякався, що прийшов у хату, та зараз і вмер. Про одного чумака розказують, що він, ставши в степу на попас, свиснув, і до нього злізлись гадюки. Він наскидав їх повний казан і пристав до огню варитись. Зливши двічі воду, чумак засипав юшку пшона і зварив куліш, наївся і звелів наймитові обмити казанок. Наймит бачив все те і не втерпів. Навишкрібав ложку каші та й з'їв. І сталося з ним диво. Чує він, що на степу вітер колише траву, а трава говорить: «Я от такої хвороби помагаю, а я от такої». Іде наймит запрягати воли, а вони кажуть: «От іде вже запрягати нас у ярмо». Пантеїстичний мотив зробив для українського народу всю природу живою, розумною, говорячою і думаючою. От того любов до природи в піснях, надихання її живим духом, так широко і глибоко приймає всю народну поезію. От того-то в українських піснях дівчина розмовляє із зорями і місяцем, затикає голову зорями, як квітками, просить поради в дерево, прихиляється на чужині до явірка замість батенька, до тополі, як до матері. От того-то український козак розмовляє з конним товаришем, просить орла принести вісті до милої, до родини на Україну, чує, як на степу могили розмовляють з вітром. Сливе в кожному куплеті пісні береться образ із природи і прирівнюється до кожної думки, до слова козака і дівчини, аж часом приходить через міру. Квітки, зілля, пташки, вода, небо з зорями і місяцем і сонцем – все це прирівнюється до людської мислі, до горя і радості, до слів і до сміху. Сотворіння світу і мирове дерево. У колядках до нашого часу додержався дуже давній погляд народу на самий акт сотворіння світу. У колядках ясно описується, що сотворили світ два голуби. Колись то було спочатку світу. Тоді не було неба, ні землі. Неба, ні землі, нем синє море, і серед моря та дві дубойки. Сіли упали два голубойці на два дубойки. Почали собі раду радити і гуркотати, як ми маємо світ основати. Спустимо мися на дно до моря, винесемо си дрібного піску синього каменця, дрібний пісок посіємо ми, синій камінець подунемо ми, з дрібного піску чорна землиця, студена водиця, зелена травиця, з синього каменця синє небо, світле сонейко, ясен місячок,
ясен місячок і всі звіздоїки. Поперед усього, ще до початку світу, як не було ні неба, ні землі, ми бачимо тільки синє море, а серед моря два дуби. У других варіантах колядок говориться про зеленого явора, але в українських піснях явором зветься дуб. Це дерево грає велику роль у колядках, щедрівках, і про нього згадується навіть у веснянках і купальських піснях. У деяких піснях те дерево зветься сосною, що стоїть серед двора, вся від срібла ясна, від золота красна. То воно зветься тонким, великим, листом широким деревом, зверху кудрявим. На тому дереві золота рязка, золота кора, жемчужна роса. Воно зветься райським деревом з 3 верхами і пливе на якихось ріках, по якомусь морі, в тому дереві корабель, а в кораблі сидить панна. На тому чудовому дереві сидять 2, а часом і 3 голуби, але більше всього в колядках говориться, що на тому дереві сидить сивий соколонько і в'є собі гніздо на вершечку. Сокіл в'є і перебуває своє гніздо знизу барвінком та бадиллям, обкладає гострим терном, всередині вимощує цвітом калиною, а зверху щирим золотом. Серед гілля того дерева роються в бортах бджоли, а під деревом живуть чорні бобри та лисиці. На гілках сидить сива зозуля та ластівка. З дерева капає роса, а з тої роси стають криниці. Таке мирове дерево серед широкого моря з такими міфічними атрибутами приносить нас у давню давнину індоєвропейського міфічного світогляду. Таке дерево з такими самими прикметами знали ще індуси. Воно в них звалося фіговим деревом. Росло корінням догори аж на 3-му найвищому небі вічного світу, спускаючи гілля через синє небо і через небо хмари туману. З його листя капає амріта, небесний солодкий напій. Під тим деревом ростуть цілющі трави і живуть праведні душі. На тому дереві держаться всі мири, і з того дерева боги збудували небо і землю. Зверху на дереві сидять 2 птиці, а на гілках сидять інші всякі птиці і п'ють з нього солодкий сік. Сам бог Агній ховається між гілками того дерева. В зенській міфології говориться про таке саме дерево, на котрому зверху сидить птиця, схожа на орла, а друга птиця сидить під деревом, збирає насіння і пускає його на воду, щоб вода рознесла його по всьому світу. Під деревом росте біле зілля, з його соку добувається небесний напій сома, надаряючи здоров'ям і безсмертям. У скандинавській Едді говориться про мирове дерево ясинок, що розпустив гілля на весь світ. З-під його коріння течуть свячені криниці, з листя капає роса, на гілках сидять гадюки, олені і білка, а зверху сидить орел. Слов'янська міфологія ледве пам'ятає про таке дерево. Сербська поезія змішує мирове дерево з біблійним деревом життя, а великоруські заговори ледве натякають на дуб Мокрецької, що стоїть на острові на Буяні. Мирове дерево в українських піснях та образ хмар, що вкривають усе небо. Жемчужна роса, золота рязка, бджоли в бортах і криниці під деревом – то метафори дощу і роси тих небесних напоїв, що дають життя природі, синє море, широкий двір, серед котрого росте мирове дерево, то символ небесного синього простору, серед котрого плавають хмари. Птиці й звірі на гілках мирового дерева то символ вітрів, котрі допомагають плодити життя в природі, бо розносять усяке насіння по світу. Найвищу роль на мировому дереві грають 2 голуби із сивий сокіл. Соколине гніздо на вершечку мирового дерева звите з таких матеріалів, котрі всі в українській поезії служать міфологічними символами світу. Калина своїм червоним цвітом скрізь у піснях служить символом краси і світла. Терен, терновий вогонь, грає велику роль в українській міфології як знак блискавки або проміння сонця і мав таку саму роль в індуській міфології. У Ведах розказується про бога Індру, що він раз прикинувся соколом і хотів украсти з хмар небесний напій. Сторож того напою погнався за ним і вистрелив у нього. З сокола впало на землю оббите перо і пазур,
а з них на дереві поросли тернові колючки. Щире золото, котрим укрите зверху соколине гніздо, служить символом світла або сонця. Сам сокіл, котрий має своє позолочене гніздо зверху мирового дерева, то образ світлого божества, давнього громовика Індри. З варіантів колядок можна пересвідчитись, що два голуби не прості птиці. В одній колядці говориться, що два голубочки знялись, полетіли, крилечками всі степи вкрили, голосами увесь світ звеселили і ліси заглушили. І самі вони кажуть, що вони не прості голуби, а два янголи. В одній колядці просто говориться, що в церкві перед Богородицею зацвіла рожа, а з тієї рожі пташок виникає. Не є то пташок, лем сам милий Господь. На дереві, аналогічному з мировим дубом, по одній колядці висить колиска, а в колисці лежить Боже дитя, а в одному варіанті на такому дереві висить колиска з дитиною, котру колише мати і забавляє його яблучком. Те дитя горде, воно грає в каті і гарно співає. Разом з дитиною на тому самому дереві сидить сокіл. Прилетіли орли, взяли Боже дитя і понесли на небеса. В колядках часто трапляється, що птиці будують навіть давню церкву з 3 віконцями і вербами, котра служить емблемою світу. З цього всього ми бачимо, що міфічні птиці, 2 голуби і сиви соколонько – то світлі божества огню, блискавки і грому або сонця, котрі живуть на самому високому небі, зверху мирового дерева, поверх небесних хмар в небесному просторі. Ті міфічні голуби сотворили світ. Вони основали небо з сонцем, місяцем і зорями з синього або золотого камінця, а землю з дрібного піску. Синій і золотий колір у міфології служить метафорами світла, а дороге каміння назначує зорі, з котрих лється світло, як з алмазів. Із цього ми бачимо, що головні елементи, з котрих світле божество основало мир, було світло і твердий елемент, а мирове дерево, на котрому сиділи голуби, як символ небесної води, показує ще на 3-й початковий елемент, з котрого сотворився мир – на воду. Мотивом для такого міфу про сотворіння світу, певно, була громова і дощова літня хмара, поверх котрої то сяє сонце, як золоте і огнисте гніздо міфічного сокола, то блищить блискавка, з котрої капає на землю жемчужна роса дощ. І все те дає життя природі, розбуджує її од мертвого сну після зими і викликає до невтомного руху на вічно нове життя. Слід дуалізму. Трапляються на Україні між народом оповідання про початок світу, в котрих видно, крім християнського впливу, слід дуалістичного погляду на початок світу, певно занесений на Україну з болгарськими книжками Богомільського Печева. Сама прозаїчна форма оповідання вже показує, що вони не такі давні, як згадані нами попереду. Ото, як задумав Господь сотворити світ, та й говорить до найстаршого ангела Сатанаїла. «А що, каже, архангеле мій, ходімо творити світ». «Ходімо, Боже», каже Сатанаїл. От вони пішли над море, а море таке темне, сказано безодня. От Бог і каже до Сатанаїла: «Бачиш оту безодню?» «Бачу, Боже». «Іди ж, каже, у ту безодню на саме дно, та дістань мені жмені піску. Та гляди, як будеш брати, то скажи про себе: беру тебе, земле, на ім'я Господнє». «Добре, Боже», каже Сатанаїл, і впірнув у саму безодню, на саме пісок, та й заздрісно йому стало. «Ні, каже Боже, приточу я й своє ім'я, нехай буде разом і твоє, і моє». І бере він та й каже: «Беру тебе, земле, на ім'я Господнє і своє», сказав він. Прийшлося виносити, а одай йому той пісок так і змиває. Той так затискає жменю, але де вже Бога шукати? Вигулькнув він з моря, так того піску як не було. Геть вода змила. «Не жартуй, Сатанаїле», каже Господь.
Іди знов, та не приточуй свого ім'я. Пішов знов Сатанаїл, та й промовляє: беру тебе, земле, на ім'я Господнє і своє. І знов піску не стало. Аж за третім разом сказав уже Сатанаїл: беру тебе, земле, на ім'я Господнє, і ото вже несе, та й не стискає жмені. Так і несе на долоні, щоб то вода змила. І взяв Господь той пісок, ходить по морю, та й розсіває. А Сатанаїл давай облизувати руку, хоч трохи, думаю, сховаю для себе, а потім і землю збудую. А Господь розсіяв. А що каже Сатанаїле? Нема більше піску, а нема, Боже. То треба благословити. Та й поблагословив землю на всі 4 часті, і земля почала рости. А те, що в роті у Сатанаїла, і собі росте, аж губу розпирає. Бог і каже: плюнь, Сатанаїле. Той зачав плювати та харкати. І де він плював, то там виростали гори, а де він харкав, то там виростали скелі. От через що в нас і земля нерівна. Воно ще кажуть, що нібито ті скелі та гори Бог зна, доки б росли, а то Петро та Павло, як закляли їх, то вони вже і не ростуть. Ото Господь і каже до Сатанаїла: тепер, каже, тільки б посвятити землю, але нехай вона собі росте, а ми відпочиньмо. Добре, Боже, каже Сатанаїл. І лягли вони собі спочивати. Господь спочиває, а Сатанаїл і думає, як би землю забрати. Я то підняв його, та й біжить, щоб кинути у воду, а моря нема, вдарився на північ, і там не видати. Побивався на всі 4 часті світу, ніде нема моря. Бачить він, що нічого не вдіє, несе Бога на те саме місце, та й сам коло нього лягає. Полежав трохи, та й будить Бога: вставай, Боже, землю святити. Ще розказують, що Бог створив з того піску, що чорт виніс з води за нігтями, стільки землі, що їм обом можна було лягти. Так лягли вони рядом. Бог на схід сонця, а чорт на захід. Коли чортові здавалося, що Бог заснув, нечистий почав його пхати, щоб він упав у море та втопився. Аж земля далеко розсовувалась на схід сонця. Тоді чорт пхає Бога на захід сонця, потім на південь і на північ, і скрізь земля розсувалася далеко і вширо. Бог устав і пішов на небо, а чорт за ним. Почув він, що янголи славлять Бога на небі піснями, та й схотілось йому і собі сотворити стільки духів. Обливши лице й руки водою, він бризнув позад себе і натворив стільки чортів, що янголам вже й місця не ставало на небі. Бог звелів Іллі пустити по них грім та блискавку. Ілля гримів, дощ лив 40 день і 40 ночей, а разом з дощем попадали з неба і всі чорти. Ще й до цього часу багато їх блукає попід небом, огнем, і тепер тільки долітає до землі. У всіх народних оповіданнях тільки християнського, що імена Бога і Сатанаїла. В основі їх лежить дуалізм, покладений на давніший пантеїстичний ґрунт. І Бог, і Сатанаїл обидва вічні і рівні між собою. Бог радиться з Сатанаїлом і просить його творити з ним світ, не як свого слугу, а як рівного собі. Чорт аж надто поводиться з Богом за панібрата. Бог створює землю, так сказати, чортячими руками, посилаючи його в безодню за піском. І чорт встигає покласти і свою частину в ділі творіння, бо створює гори і скелі. Бог натворив собі янголів, щоб його славили на небі, а чорт і собі натворив чортів і, певно, хотів і собі слави. У тих оповіданнях ясно бачимо слід богомільних дуалістичних ідей, занесених з Малої Азії маніхейськими єретиками, котрі самі взяли їх з давньої дуалістичної релігії персів. Тут ми вмічаємо світлого Ормузда, що сотворив світлих духів, і все, що є гарне і добре на світі, і огонь без диму, і впізнаємо темного Арімана, що й собі натворив темних духів і попсував пишне Ормуздове діло, накидавши в світ тьми, зла і всякого паскудства. Зайшовши в Болгарію, богомільство швидко розійшлося по всій полуденній Європі, зайшло і на Україну, і навіть на Великоросії за апокрифічною отреченною літературою. Одначе
Незважаючи на пізніший дуалістичний елемент, ми все-таки і тут пізнаємо найдавнішу пантеїстичну підкладку. Те широке мирове море, на котрому плаває Господь і чорт, як на морі або на широкому просторі плаває мирове дерево з золотим зверху гніздом і міфічними птицями. Господь то той самий Севисокіл, або два голубойки, бо він створив землю так само, як і вони з піску. Тут тільки ні з цього, ні з того з боку приточений чорт, позичений у іншої системи. Він поставлений тут замість самого мирового дерева і назначає собою небесні грізні хмари, темні зимові сили, що змагаються на рівні із світлими силами. Тимто чорт у народних оповіданнях сидить у морській піні і пищить, як пищить чи свистить вітер у хмарах, і потім створює гори і скелі, котрі в міфології служать символами хмар. Ті гори і скелі все ростуть та ростуть, як ростуть на небі хмари, доки не закриють усього неба. Він тріпає руками і створює собі слух, як з дощових хмар капає дощ і падає на землю. Сотворіння чоловіка. Український народний переказ про сотворіння чоловіка, людської душі і тіла, такий самий, як і в міфології інших індоєвропейських народів. У колядках говориться, що людей розмножила по світу птиця. Та птиця вилітає з тієї рожі, що зацвіла над Дівою Марією, і зветься просто Божою силою. І колядчина Діва Марія заступила місце давньої богині сонця, і сама рожа служить емблемою сонця, і міфічна птиця – то емблема огняного божества грому і блискавки. По народному українському переказу люди стали з пеньків, і можна ждати, що з пенька стало тільки тіло чоловіка, бо ми знаходимо слід давньої віри, що людська душа – огонь. Звісно, на Україні казка, як чоловік взяв собі за куму смерть. Раз прийшов чоловік до своєї куми в гості, десь під землею, аж у куми повнісінька хата свічок, декотрі свічки тільки що почали горіти, а декотрі вже догорали. «Що то за свічки?» – питає чоловік у куми. А вона каже, кожен чоловік, який тільки є на світі, має тут свою свічку. Як він тільки родиться, свічка запалюється, як свічка гасне, він умирає. «А де ж моя свічка?» – питає чоловік. Смерть показала йому на маленький недогорок. Чоловік почав просити, щоб вона прибільшила йому свічку. «Чи пам'ятаєш, що ти мене взяв за куму за те, що я живу по правді?» – сказала йому смерть, і недогорок погас, а чоловік зараз умер. Що людське тіло стало з дерева? На те натякає одна казка про Івана Телесика, певно, від слова Тесля. Дід та баба, не маючи дітей, зробили собі колиску і положили в неї деревинку. Баба все колихала колисочку та співала пісні, а другого дня з тієї деревини став син Телесик чи Тельпужок. У міфології персидській, скандинавській, грецькій, римській ми знаходимо, що люди стали з дерева та огню. Греки вірили, що третє людське плем'я Зевс сотворив з ясенка, а римляни думали, що люди стали з твердого дуба чи з пеньків. У Ведах говориться, що перший чоловік Яма родився від блискавки, а грецький Прометей украв небесний огонь і впустив його в тіло першого чоловіка. На думку про сотворіння людського тіла з дерева, а людської душі з огню, навело людей небесне з'явище грому і блискавки в літніх хмарах, звідки розвивається початок життя в природі, де в небесному мировому дереві життя в хмарах запалюється свічка мирового життя і божественна іскра-блискавка. Недурно ж і колядчиний громовик створює світ, викресивши його копитами свого дивного коня з скелі. І тут ми бачимо ту саму ідею про початок мирового життя, як і про початок людського життя. Блискавка б'є в хмару і викрешує з неї іскру світового життя. Левіцький. Всеобіймаюче око України. Українська міфологія – одна з ланок загальнослов'янської і світової міфології. Корінням своїм вона сягає у сиву давнину, в далекі доісторичні і дохристиянські часи. Ще до прийняття християнства східні слов'янські племена витворили свою багату міфологію, що базувалася на народних віруваннях, які носили анімістично-магічний характер.
Давні українці мали свій язичницький Олімп, обожествляли і одухотворяли природу, вірили в її чарівну силу. Крім головних божеств давньої Русі – Сварога, Хорса, Дажбога, Перуна, Велеса, Стрибога, Мокоша, Ярила, Купала та інших – вони персоніфікували майже всі сили й явища природи – сонце, місяць, зірки, грім і блискавку, мороз, вітер, вогонь, воду, створили поетичні образи долі, різних духів, лісовиків, водяників, домовиків, чортів, упирів та інших злих сил. Після прийняття християнства церква почала боротьбу з давніми віруваннями, забороняючи їх і пристосовуючи до язичницьких традицій свої християнські вірування, обряди і звичаї. Боротьба ця тривала цілі століття, проте старі традиції практично викорінити ніколи не вдавалося. Так на Русі запанувало двоєвір'я, співіснування двох релігійних світоглядів – народу язичницького і християнського. Давні поганські божества одержують своїх християнських двійників. Християнські свята пристосовуються до поганських. Давня українська язичницька міфологія у своєму християнізованому вигляді – один із яскравих феноменів українського національного і культурного буття. Сучасна духовна культура українського народу може бути повною і зрозумілою тільки після з'ясування тих першопочатків, що сформувалися і утвердилися в християнський період, а після прийняття християнства дали нову якість, яка ось уже століттями є душею народної культури, не дає їй загинути навіть у найжорстокіших катаклізмах нових часів. Наукове дослідження української міфології, як сектор міфології загальнослов'янської, розпочалося з середини 19 століття. Цій темі приділяли увагу Костомаров, Максимович, Потебня, Сумцов. Торкалися її і російські дослідники Буслаєв, Афанасьєв, Веселовський. У 70-х роках 19 століття до неї звернувся Іван Нечуй Левицький, 1838-1918 роки. Про Нечуя Левицького з шкільної лави пам'ятаємо як про видатного письменника, автора Миколи Джері, Кайдашевої сім'ї та інших популярних прозових творів. Та майже нічого не знаємо про нього як про письменника історичної теми, автора романів Єремія Вишневецький та Іван Виговський. І вже зовсім невідомий він як історик і етнограф, літературознавець і мовознавець. Письменник багато зробив для популяризації історичних знань серед народу. Залишив цілу низку наукових розвідок, які сьогодні, в добу відродження національної свідомості і посиленого інтересу до свого історичного минулого, повертаються до нас як цікава лектура, що у популярній формі відтворює історичну правду про життя і боротьбу нашого народу в давноминулі часи за своє виживання і утвердження. З історичних праць Нечуя Левицького слід згадати такі: Унія і Петро Могила, київський митрополит, перші київські князі Олег, Ігор, Святослав і Святий Володимир і його потомки, татари і Литва на Україні, український гетьман Богдан Хмельницький, Козаччина, українські гетьмани Іван Виговський та Юрій Хмельницький, руїна на Україні, українські гетьмани Дорошенко, Многогрішний та Самойлович. У 1878 і 1884 роках у Львівській правді друкувалася його відома стаття «Сьогочасне літературне прямування», що викликала полемічну відповідь молодого Івана Франка, хоч це не завадило йому пізніше назвати Нечуя Левицького артистом зору, всеобіймаючим оком України. Проте над усіма цими працями тривалий час тяжіла сувора і несправедлива оцінка, у кращому разі як такими, що позначені буржуазно-націоналістичною обмеженістю автора. Їх замовчували, а вони не видавались. У річищі історичних і філологічних зацікавлень письменника з'явилася його етнографічна фольклористична розвідка «Світогляд українського народу», що протягом 1876 року друкувалася у львівському журналі «Правда». І цього ж року вийшла окремим відбитком як передрук з «Правди» «Світогляд українського народу. Ескіз української міфології» написав Іван Левицький у Львові, 1876 рік, 80 сторінок. Праця Нечуя Левицького не поталанило. Вона залишилася непоміченою, більше не передруковувалася,
навіть не потрапила до бібліографічного показчика творів письменника, вміщеного у 3-му томі бібліографічного словника «Українські письменники». Над нею навис привид українського буржуазного націоналізму, бо ж автор виводив українську міфологію ще з дохристиянських часів, розглядав українську культуру в її історичному розвитку серед інших слов'янських і неслов'янських культур від її найдавніших витоків, як питомо національну. Нечуєві Левицькому безпідставно закидали неоригінальність його праці і залежність від відомого притомного дослідження російського етнографа і фольклориста Афанасьєва «Поетические воззрения славян на природу», приписували упереджений підхід до народної творчості, перебільшення релігійного світогляду українського народу. Справді, Нечуй Левицький користувався дослідженням Афанасьєва, але ж він вивчав міфологію не всього слов'янства, а тільки українського народу, спираючись при цьому на видання українського фольклору XIX століття, збірники пісень, колядок, легенд, казок, прислів'їв, приказок, переказів та інших етнографічних матеріалів Метлинського, Куліша, Мордовцева, Чубинського, Головацького, Драгоманова, Номиса, Рудченка, Закревського, Вислоцького та інших. Використав він також і власні записи та спостереження з рідної Канівщини. Про залежність праці Нечуя Левицького від Афанасьєва говорити не доводиться. Її автор добре знав досягнення міфологічної школи в європейській і російській фольклористиці. У нього не було ніякого сумніву в тому, що український народ належить до сім'ї індоєвропейських народів. І основа його міфології та сама, що й в інших арійських народів, тому давні дохристиянські її джерела треба шукати почасти в старих книгах східних народів. Така постановка проблеми може одразу викликати заперечення, проте цим вона не знімається. Новіша література підтверджує її і дає прицікаві дані про східні корені української дохристиянської міфології, зокрема індійської. Не менш важливим є проведення паралелей між українською і античною міфологією, звичайно, з дотриманням міри і історичного підходу. Аналізуючи українську міфологію, Нечуй Левицький виходив із засад, що її основою були небесні явища, і людська фантазія уособлювала їх у геоморфній і зооморфній формі, пристосовуючи їх до своїх щоденних потреб. Народ творив образи богів відповідно до свого смаку і психологічного характеру, переніс із землі на небо форми свого побуту і соціальної ієрархії. Він звернув увагу на естетичний бік народної міфології, дотримування нею натуральних форм і уявлень. Для свого часу праця Нечуя Левицького відзначалася повнотою матеріалу, сказати б, комплексним підходом до предмету дослідження. Спочатку автор показав світлих богів, бога Господаря, богинь сонця, зорю, хмару, весну, громовика у вигляді воїна, пастуха, хлібороба, ловчого, далі Купайла і коляду. Після цього вищого ешелону влади ідуть нижчі духи і півдухи, що ними людська фантазія заселила землю. Русалки, мавки, полісуни, польовики, домовики, чорти, відьми і відьмаки, упері і вовкулаки, доля і злидні. І завершується книжка розділом про пантеїзм в українській міфології. Метаморфози, перетворення людини в дерево, траву, росу, квітку, птаха, тварину та інше, створення світу і мирове дерево, створення людини. Автор оперував тим матеріалом, який на той час був зібраний і піддавався науковому узагальненню. Багато положень книжки не витримують нині строгої наукової критики, але її фактичний матеріал, його систематизація, влучні спостереження письменника-ученого, прозорий виклад приваблюють читача, розкривають перед ним широку панораму давньої української народної культури. Нечуй Левицький був першим, хто подав системний огляд української міфології. Після нього з'явилося ще кілька робіт, які поглибили окремі аспекти цієї наукової проблеми на матеріалі як української, так і всієї східнослов'янської міфології. Булашов «Украинский народ в своих легендах и религиозных воззрениях и верованиях», Киев, 1908 год, Аничков «Язычество и Древняя Русь», Гальковский «Борьба христианства с остатками язычества в Древней Руси», Грушевський «Історія України Руси», том 1, окремі розділи, Історія української літератури, том 1, окремі розділи,
У 50-60-х роках в Канаді вийшли дві фундаментальні праці на тему українських вірувань і звичаїв. Килимник Степан, «Український рік у народних звичаях в історичному освітленні», томи 1-5, Вінніпех, 1957-1964, митрополит Іларіон, «Дохристиянські вірування українського народу. Історично-релігійна монографія», Вінніпех, 1965. У цих працях дано досить повну картину української міфології, вірувань і звичаїв українського народу упродовж віків, починаючи з дохристиянської доби. На тлі цих наукових досліджень краще видно сильні і слабкі сторони книжки Нечуя Левицького. Вона не втратила свого ідейно-естетичного, наукового і пізнавального значення. Як перша спроба нарису української міфології, вона є цінним першоджерелом, першопочатком серйозної розмови про духовність українського народу, багатовікові традиції його самобутньої культури. 9 липня 1991 року. Олекса Мишанич, доктор філологічних наук. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.